Я долучаюся. Алло. Лише на той сервер. Алло. This is your very own autopilot ship, where you will Так. live for the duration of your contract. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instructions. Так, Йолокі, Йосярожа, Ксю, ти де? We trust you will be a great asset Error. to the company. А який ерор? To the company. Вот что такое. Так, сейчас. Еще раз попробуем. Угу. Що який ерор? Це просто ерор і написано back. Все. Ти докладно все обновила і старт модит? Можливо, не докладно зараз. Це що за срань? Що воно пишіть? А тут тільки ніякі вики можна програвати. Ой! Так, где мое с хвостом? Деворет. Маю сказати, що в мене жодний костюм не працює. А оце працює. Так, а ну щось не гортається, як було. Я не що. Кнопки збились, ці що? Так, капець. Ти хто? Хто? Я не говорю, то там написано так. А, нік не бачу. Да, в тебе за шевелюрою він скрився, я не побачив. А, Так, где той морщується? А це точно цей м'явий секс індубки? Так, і он саме. У мене зараз який костюм? А, я ну теперь з гори зміняє. Там когось з гори її лічби, каб змінити поліцію. Так, Фокс. Який у мене не був? Ну, час початку. Ну, це ж звичайно. Збори усього это. У вас емотка програється? Так. Ага, то буквально виправили к этому, ну добро. Где Бетик? Бетик. А, ой, я его... Угу, я в Дискорде не заметился. Вибачаюся. Не можешь? Так, зараз, чекай. А тебе... Буду таким. Так, invite to game. Ну, я ще раз запрошаю. Так, Need more bullets, yeah? Що? Need more bullets, yeah? Навряд чи ти не... О. Зараз там перший під'їзд, я зараз вийду через хвилину. Ну, добре. Я на хвилинку збіжу, секунду. Ага. А! Ні. блін, а гэта ўсё моды? У ванілі гэтага ўсяго няма? Ну, гэтай халеры, пэўна, не было. Я хавы, з якога гэта мода насамрэч прыйшла. Просто зайшоў, як быццам быў новую гульню. Но касцёмы з модаў, вось гэтая халера таксама, якая ў мяне ў руцэ павінна быць, так. Ого. Включився, коли Ксюша зайде. Минулое?
Вона повернулась. Так, а що ж за Бетиком? Так, зараз. Бетик. Чуєш? Так. А что у тебя отбывается? Я не бачу, каб ты ў леталцы быў, ты запускаў праз модыт, спадзяюся. Та, з модами. Ага. Так, у мяне просто адбіваецца, нібыцца ты бы у Epic, Замутився. Я думав, що ми почнемо. Що там? у Epic Games Launcher. Алло. Ну, Що сяруш? Що? Боже, я задолбалась уже бегать, можно просто посидеть в цій жизни. Зараз просто розберемося, що там такого Бетика. Ну, так, зараз. Зараз стрімер поглядіть стрім. Plate Conversion. А гульня обновленная? Бетик. Не, ну с другого боку я не дозволила запустить. Ага, Уник сюда лучилася. Хорошо ж не так-то. Ну профіль менавіта Молодий. гэтага самага запушчаны. Меўся да дубкі. Так, Installed, бачу. Угу. Ну, старт моды ты націскаєш же ж. З гори. Этим. Ну, там ока запуск довгий повинен бути. Ой, это ж Ксю зайшла. А як доєднатися до цих? Ві. О боже. Зробив. Хто там ще хлопає? Це наші жопки хлопають. Бетик, меня чомусь отбивается усім, що ти про у Epic Games Launcher гуляєш. Я не ведав, що усімі такое є, ну вот. Представляю собі обличчя четвертої людини, коли заходить і бачить таке. П'яте. Повесло, сепарест. Що зараз відбувається? Ну, усё адекватно, усё як трэба. Не, что это такое? Гэта Це анімація як Сергій. прибульці крадуть Вона потім чоловіка. перетвориться на чорну дірку.
Так, битик, я запросил. Отрымливается, не отрымливается. Не йде? Не розумію. О, ретоночки. До речі, весело снайпер таночки, Фоксі таночки. Всі, добрий вечір. Я не розумію. Я ніякі ж моди не відключав. Просто всі інші долучилися. Луки сьогодні тільки спампував цю зборку. Думаєш, тоді вже наладимося? Добре, добре, нікому. До речі, таночки. Вбить шершня. Якого шершня? Що? А, ти за костюм кажеш? У меня чомусь ці костюми лагають, не всі приміняються. Ну ладно. Я пожартував нікому. Так, Вітік запускає. Робиться вправо двічі на день і справа буде боліти. Армію. А, дійшло. Ужухна, я не пам'ятаю, як я називався. Ні, ну. Ще ні. Та ну, ну що таке? Мабуть, спробуємо пересобратися зараз. Знову куся перезапустимо. Файт. Ну, а хулом нам і так норм. Ну так. Мы готовы так несколько годин. Так. Осталось. Так битик не може зайти, ну, уже ніяк. Він несколько разів перезапускав, зараз спробую якось перезапустити. Ладно. Ну, оно не быцем отбиваешь, все ж таки щось не збігається по плагіну. Мабуть, яшчэ на усілякі яшчэ раз спрабую битик обновить. Так, ну, можна яшчэ провести реінтеграцію файла, мабуть, не?
Москва. Верифікація. Обновлений код, тільки тоді вже не створити новий профіль, а update existing. Да нічого бывае, боже, ну ты больше сборка ўсё роўна яна не тое, каб надта стабільная была. Хутчэй за ўсё там, каб праз гадзінку гульні у нас будзе люта драпацца FPS. Містер Кот, ти какаєш? Блядь. Не, а що ви то взяла? І на стримуш? Ярик ти. Так, все, пайшоў я запрашаць усіх. Все, долучайтеся. Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship А, Summertime. for the duration of your contract. О боже. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Great asset to the company. Great asset to the company. Все яшчэ не? Что, не атрымліваецца запрашэнне ці што? Та чаму? Чи? What the hell? Виправити. Спробуем мод-менеджер перезапустить. Щось мені подається, щось там не обновленное здесь. Ну, все ж таки, ну, не даремно скардиться на это. И код той, что я скину. О ні, нас всіх зарекролили. Ну. І Біксу. Коли я не разумею, что я роблю, я просто несколько разов V натискаю. Вы сказали натискаю V, я натискаю. Я не разумею. Ві це копіювати емоут. Так. Типу, ти починаєш робити емоут, котрий робить нічого. А на те випадкове, певно.
Чи надовго зникла? Ні, я тут. А, Я кажу, мене кіт майже накакав мені на курточку. Я забрала. О. Привіт. Життя з жопи, я не можу. отож. Бані. А як я виглядаю? Ні, я не прикольна. Purple. О. Я не буду избиваться. Ну ладно. Бытик, ну что там у тебя? Кажи голос. Не треба чапляти спіс моду, ось ти писав. Бо яно по гэтаму коду пакідае так, як павінна быць. Штосьці павінна быць адключана, штосьці не. Не чапляў. Угу. Ну, паспрабую ўсё ж таки на новую цераз код апдейт, ну, зноўку зрабіць імпорт, толькі апдейт existing профайл, обновить вось гэты, зрабыв. Ага. Давай яшчэ раз запрошу. Яшчэ не ў гэтым. Фурипаці. Так, ой, а я кого запросил бычка, те... Якось... Даем. Паспрабуй зрабіць верыфікацыю файла ў гульні ў сцеме. Ну, пакуль пойдзем так, але спрабуй штось зрабіць. Вось калі атрымаецца, ну, можна будзе перыядычна намагацца запрасіць. Крыўна. Квадрабобераў. Ну, хава. Нема квадрабобераў атрымліваецца. Жоднага. І зусім не падмануў. Так, ну шо, господарство? Ой. Так, надо замутиться в Дискорде. Телевизион. Ой, вибачаю, замітився. Так, замітився. Так, я 2 ліхтарика набив, дожидаючих. В смысле, хто вмер? Як ти вмерла? Алло! Я теж вмираю! Одежда небезпечная. Ой-ой, боже, а что так заповольнено все? А
чого я рухати не можу, алло? Ой, божух, ну а что? А! Ай, божухна, гэтая прылада, якая гукі выдае, яна баганая. Яна 100 кіляў дадала. Ужас. Не прыйдзецца яе цягаць з сабой. Ой, бля. Тое ж самае раней было з магнітафоном. О, все, я могу бегать. А на какую кнопку надо выкинуть штучку? А, все, нашла. Так, а хто у нас помер? Хто жоўтенькі быў? Я не знаю. Я черненька. Ой. И ты куда пропал? А, все, бачу. Тут такая, тут такая. Опа! Що? Щось. Ой, а що це за басейн? А хто це такий? Що це було? Це ти, Сережа? Да, це я. Басейн якийсь. Сюди новую мапу. Я не бачу її ще. Кот, я нашла кота. Не тискай, не тискай. Ви живі? Я просто почув, як хтось кричав. Ну, там яка повзе смож гэты. Мінус Ксюша. Як? Де яна? А, яна у сможу потрапила? Зрозумів? Ну я на яго покричав, а Ксю вирішила б яго померці. Зрозумів. Ой. Бетіка, зробив эту верифікацію? А де лут-то? Холера, ось гэтая баганая холера церзяе, альбо мне прыйдзецца зноўку самому рабіць перазапуск гульні, бо мяне ж не разбагае. Альбо я так і буду вымушаны бегаць з гэтай прыладай. А, зрабіў. Яно нічога не подцягнула? Ніякіх файлаў. О, лут. Нарэшце. Йо? Я подаю... Гуковий сигнал подаю. Я тут, я тебе побачив тільки що. Угу. Зрозумів. Зачинив. Ключ є? Ні, Нема. немає. Нам треба виходити звідси якось. А, ой. Деклу тут не знайшли. Загиблих, нам треба виходити. Ну, у луту одинка я тільки знайшов, і то є танне железо. У мене кіт є. Кот є? А, давай на фаєр зльотаємо. Я був там. Хтось рухавик знайшов. Ну ладно. То я знайшов. У мене кіт є, котрий знайшла Ксюша, але вона померла. Ага. Зрозумів. Ну, для першого разу норм. Так, ну зараз на орбіті поспробуємо ще раз поспробуємо запросити діабетика. А, до речі, а що з цим, з п'ятим? Ну так діабетик не може зайти, там как гульня скардиться на некие апдейты. Ему помилку видає, не глядячи на те, що Локі сьогодні у першиню пак спампував. Я не знаю. Так, ну гэтую халеру у руки не чапляй гуковую, бо яна, калі скінуць, яна баганая і 100 кілів табе дадаецца.
Я через гэта вымушаны яе цягаць. Я з хвастом. Зараз. О. О, май, що я роблю? Не гляді, не гляді. Міхась. А, о, Міхась може долучитися до наступної. Ну-ка ж. Так, зараз. Що якась фігня? Ви почали кричати, що там хтось є, а я, блядь, пішла туди. Ну, хто знав, що в воді щось може жити, правильно? Я такого типу, не подозрівала. Це нереально. Реально. Я Реально перша нереально. так. Ну, да, буває. Так. Ну, мапа нова цікава якась. Да, мапа вообще охуєнна була. Була. Так. Там Міхасю щось далеко. Так, битик, що там около нас? Спускаємося? А, перезапуск план. А, ну. Ну, а як він зайде? Ну, давайте. Йома. Я хоч розбагаюся від гэтай халери. Це теж. Курва. ХВ, да хоть ты компьютер перезапускай. У меня просто нема думок, что яшчэ прапанаваць. Так. Invite. Моды не отбиваются. Ну где у нас? Так, гэтую халеру на подлозе не чаплять. Яна забагаю все. Панели, пульты гэтыя. А чого? Калі яе возьмеш, а потом скинешь на подлогу, тебе дадастся 100 кіляў. Гэта баг. Такое было с гэтым бумбоксом. Моды не отбиваются. А ты докладно через моды запускаешь? Я не разумею. Что не то. Ви мене чуєте? Да, Ой, да, да. бля. Так. Ой, бля. Атрымліваецца, чамусьці у тебе диабетик, чамусьці у тебе гульня модай гэта самае не пацягвае, ну зараз пункт менеджер. І цераз гэта ўсе праблемы. Може ти просто швиденько його подивишся, що він робить і все? Дык ён же што гэта самае, ён же ж уключаў дэманстрацыю ў дыскордзе купа, ну ўсё павінна, як трэба. Я не разумею. А, так, во, ён уключыў. Ну-кась. Старт моды. А. Не. И... Ладно, у меня запускается. Онлайн. Угу. А, ну так, More Company чомусь нема, но... Ну і не дивно, що воно буде зараз скардитися. Що не так-то? Ну, я бачу. Що нічого з модів-то нема. Може... неправильно вказана папка гри? ХВ, а яно ж автоматично підтягує витерту модну. Ну, має, ну, а що робити? Я не знаю, що ще може бути. Старт моди, то все ж таки. Ну, я повинен спрацьовувати, підтягувати. Що не так-то? Ну, як варіант, можна поспробувати битик не Air2 Modman, а Thunderstore.
Мабыць, ён запрацуе. Гэта амаль аднолькавыя мод-менеджеры. О, я, до речі, про Thunderstorm, здається, заходжу. Ну, Я через Thunderstorm також заходжу. ну. У нас Михай зайшов. О, добренько. Михась? Оце вона так друзів. Вітаю. Hello, ради бачить. Кухня туди виводиться. Буває. т- Так, зараз я спробую Бетіку Ти знову печатаєш? допомогти. А я хаваю, хто так? Рука. А, так що ти так? Ага, ага. Софьевка, что, меня чутно? Скажите, Так, чуємо. чи ні? Чуємо. Один, два, три. Скажите, кривотка, меня чутно, ні? Та чуємо. О, Да Максима усе повинні сказати. Ну ж, скажи все, що чую. Чуєм. Чуєм. Чую. Всі повірили, чую. всі чують. А хто? Мгм. Хто? Подождіть, Локі це жовтенький, правильно? Так. Так, ти котик це синенький. Так, ти Сережа, чо ти розовий ще з сердечками в очах? Ти що? Бетік, я скинув інший мод-менеджер. Романтичний заяць. Що-нибудь кажете, ні? Спробуй через яго з гэтым кодам, просто код ён пэўны тэрмін дзейнічае. А ён пакуль не вызначыўся. Так, эхо. Сережа тоже не заметил всего дискордику. Почаюсь. Та нічого. Так, Михась, вось бачиш, на подлозі ляжать пульти, їх не чапляй, яны баганыя. Каточек, я тобі не чую чомусь. Та як так? А мене чуєш? І мене не чує. Нікого не чую. А гру чуєш? Я чую ось музику з гульні. Ви не танчите? І все. Відбувається. Це ніка психоделія. Ні, психоделія була Ти раніше. так зробив. Ну і як я йому довести? А як я? Я тобі тільки на стріму чую ось. Ну, що, чуєш? Ні? Не чуєш. На твоїм. А, чуєш на стріму. Михась, погляди по першие прилады коду. По-другое, погляди, ось, калі просто на escape націснуть по правому боку, каб у тебе усе были размеченные. Як понять, що я не зам'ючений? Ти не замучений. Ну, Ось по бачу. ой, що? Ну, коротей, каб рыска была просто на потрібній гучності. Что еще можно? Мы сервем. Риски все есть. Ага. Да, треба перезайти, чи что? Мабуть, перезайти. Боже. С тобой перезайти. Добре. Добре. Як же ж я ну все скаймить.
Запрошення, так, зараз. Бетик, а як у тебе справа? Thunderstorm. Михась? А, добре, добре. О, здається, когось ти чую. А, о, Хто-небудь кроме Шагеля. Що? Доброго вечора. О, Доброго вечора. Я О. уже чую. А що Є. там жовтим відбувається? Это танец Це победы. так треба? Перемоги. Так. Это без гэтага немагчыма гуляць. так, так. Без гэтага мы просто А з карабелем. на сі альбо на тільду є коло емоток, на сі треба призначати, на тільді там ако вже є у списі, а на Т випадкова емотка. У нас Як так? Я на В натискаю. На В це просто доєднатися до емотки, яка приграється зараз у когось. Я не можу знайти... Чудовно. Ага. Групова. А, що відбувається? Блін, ви мені... О, так, бить як літалку Чим запускає. це за хульні? А треба бути, щоб, ну, Sky V і все. Sky і все. Я поки А це я зрозумів, ну. І, до речі, да, возле дверей не подиходь. Тому що коли ти підійдеш до дверей, то Так, геймплей і правда буде. Одна кнопка V. Так, о. Я подумав, кудись оружейник. Хтось хоче обутися об двер? А, покуль ми в космосі, все безпечно. Був впевнений, що це будеш ти, Ксюш. Так, ну зараз поглядимо, отримається битика з Thunderstorm чи ні. Боже, тиша, Давай. нарешті. Жесть, це хто вже тут сладко і сидить? Я. Боже, О, консоль відчинилась, добре. Так і потрібно бути. А я через ту моду не відчинялась. Танце з бубном. Ой, а що? Усьо як треба, усьо як звичайно. Сохранять. Заховуйте спокій. Ага. Ну, Михась, по сенсу гульні, спавнівся на планету, йдемо у будинок, ось на кожних планетах різні є. Ось, шукаємо який-небудь лот, притягаємо на корабль. У нас є обмежована кількість днів, щоб виконати дедлайн по кошті луту. От, дедлайн у нас 2 дні зараз, треба збирати луту на 130 грошей. І хто це зробить? У нас зараз на 100. Коли ПКМ натиснути на кораблі, можна побачити лут, який є, і скільки він коштує. Зрозумів. Ось гэты ліхтарик, його можна брати? Так? Ну, гэта як спарэджанне ідзе. Де хто? Cannot pick up until ship is landed. Ну так, покуль мы не сели. Стоїть мод на бубці, так? Ага, що? Це оригінальна гра така. Мод на що стоїть? Оригінальний. Стоїть. А бубси? Бубсы? Ну так, это по умолчанию. Мовчання. А як хвост змінить?
хвост. Ні, ну це треба визначитися, хто ти в житті. По житті, я Михась. Ну ось, іди вибирай костюм Михася. Боже, ну так. Есть. Ось він тут. Це. Каже, То есть привіт, только я некий Михась. клоуна, некий костюм, все. Ну все, полетели помирать, ну. Да я не могу с консоли выйти. Всі, так, дивіться, стоп. Всі стали О. біля дверей. Отут от. Вставайте. Так, что там Бетик? Ён... О, Бетик долучился. Ой, боже, ну нарешті. А що він мовчить? Відміняються. А я ось хаваю, Бетик щось соромить, що? Бетик, завітайся. Ну я також соромився. Якщо перше, що я побачив, це було б це. Так, я його заплагоняв, чекаємо. Так, летим покуль на гэтую шплінету. Мікрофон не працює. Що за магія? До речі, так. Ой, это я... Зараз. Нормально. До речі, так, чатик, я сьогодні посидів, нарешті усі нагороди за цукерки будуть у випадкових місцях програватися. Коли давав скриптик для нагород одних. Так, ой, а я не поглядел на дворе. Опа, двері закрились. Тишиня! Это затенение. Затенение. І що? Ну, ось как гости здесь жерли. Улітать? Да якое улетать? You have landed in the eclipse. Затянение. Разумел. Усе тихенько. Гляди, подшваганейка великая. Прикосея. Тихенько. Давай я ее покликаю. Треба? Кликали, отдыхай от нас. Это на... Мене чуєш? Бетик, а ты вылетел? Что отбывается? Не могу тебе корабель запхать. Микрофон не працює. Ага. Ну погляди, каб ён быў абраны ў наладах. Voice Activation, усё гэта. Дарэчы, калі ты націскаў М, ёсць просто мод, які дазваляе мьюціцца у гульне. Вось па левому боку у мяне тэмы. Боже, я не
Лапки не ворушаться. Злева з долу у куточку є цетлик, який показує, чи працює мікрофон чи ні. Так, а мені треба лапки отремонтувати. Так, все. А, боже, я подумал, так все, я далеко. Чи ж десь тут, але вона загубилась. Угу. Ну там усі померли. Локі де Міхась, а Бетік вилетів. Це в нас, Ксюш, це в нас. Анімоболець! Анімоболець! Великий ходить зверху. Ай-ой. Котик. А? Я, мабуть, на фаєр зльотаю. Спробую. Я не знаю, можеш спробувати на фаєр. Я хочу залишити тобі ключ, щоб ти, може, допоміг Ксюші якось вийти, а я піду піднесу це. А Ксюша там за дверима ніякими? Я не знаю, вона телепортувалася, там бачиш, пастка. Вона телепортувалася, коли вибігала від турелі. І типу, я так розумію, що за турелі нічого немає. Вона десь, типу, зліва там, але де, я не знаю. Можеш ходити на фаєр, якщо що. А чому ти кричиш, коли померла? Ні, вона каже, я не вмерла. А, не вмерла? Так, а туди не пройти, там де турелі, там нічого нема. Короче, Це глухий кут. Я не знаю, я піду на базу. Угу, добренько, добренько. Ну, сачи по монітор. Сачи з моніторами, я пакуль на фаєр. Добре. Ксюша? Ксюша? Мені щось подається, я все ж таки померла. Казала, я не померла, а потім її хтось зжер. Ой-ой. Ні, я закрас! А! Ну, що, надів каточок, а? Подманул. Холера, як прости, Тамака. А вот тут такое. О, у меня є ключик. Дестпен. Гіфтбокс. Сюди. Я ще подіночку луту. Було б добре. Ой, не. Там паук. Ладно, выходим. Тим, що я зараз не тривалось дочекатися. Ой, не! Срака. Ну, ідея. А, о! Ось это меня добре телепортануло. Анимоболец! Не? Анимоболец! Анимоболец! О!
Лексю, ти не знаєш? Давай поглядім. Так я, бачиш, я наш не рухається. Поїхали. Я не знаю просто. Я так давно не грав, що це забув. Що забув? Кажу, так давно не грав, що все забув. А. Так. А чого ви не померли? Яни, ну, я казав, тихо, затьнення, тихо. Ну, ось на слово тихо, щось реакції було нуль. Ну Ага. це чуть-чуть. На слово тихо, Локі взяв, покликав гэтую пачварину. Я нас жиру. Що Так. так було, я правду кажу. Так, а битик. Кайф, коли кажуть тихо, і ти починаєш кричати або шептати. А я щось битика не бачу. Треба танчить, да? Я зрозумів. Поглядіки. Це ритуал призову бичка? Шагрель, колонна, как это была не гулядя, помер у... Що? Гэта тлумачило. Я кажу, колонна, как это не была гулядя, помер у гульне, помер у реальности. Ага, Тады гэта ну так. чему у нас на -1 человек у команде. Кто буде наступний? Ну так. Сподіваюся, не я. Щось битика не бачу, що світло відключили, чи що? Так а що ми робимо? Чого ми танцюємо? Ну ладно. Музика гэта, ну, нормально. Я думал битика запросить, але я его не бачу. Так, ну ладно, у нас є ще один день. Так, що там по мунсах? Штормі. Давайте на інше. Ну, он же просто на Ён в офлайні. виліт. Ён в офлайні. Я зрозумів. Ага, Так а все А, одно. у Польщі? Ну, я кидав. Ладно. А от коли я в офлайні. Ну, просто я його не маю у Дискорді. Ну, пришпільно так танчим мене. Ну, давайте ще одну злютаємо. так. У нас все равно зараз гэты самый дедлайн. Чутка Теперь, буде. ну, не помираем. Ага. Да. Вірю, Здається, я ти повірю. погрешиш. Не Сенсі помираємо. не помираем. Гэта гульня літарально називається Lethal Company. Ну, полетал у компании, ну шо? Летаешь и летаешь. Ну, в сенсі. Летчиков, ні? Не-не-не, Lethal з латині не так перекладається, тобі скажу. Ой, а це Ось це хто? тут стоїть, это хто? А это бетик. Це бельсик. Ну так, он вылетел и так застався, да. Так. А у гэты бок калі што? Так і буде стоять тут. Ну, отрымліваецца так. Побігли. Головне, ну, не заблукай. Хто хоче по мостику пройстися? Уі! Опа! Давайте, Що, біжіть, можна я вже побігти? біжу. Ать, полетели! Всі живі. Ага. Каналізація знову. Не забився? Ні. Добре. А це нагору назад. На праву кнопку. Ой, блядь. Туалетна бумага. Туалетная папера, неси на выезд. Выход. Ой, хто це? Что еще тут цікавого є?
Тупик. Нічого нема. Так, ну з этого боку так. А это что? Тягнуло уже. Зачинено. Курва. Жах, 20 фпс. Мабуть, насамрэч фпс губляють через те, що я ще хвостий гуляш. На моїм боку працьовую все. 90% на процесор 95. Так, это лестница, входы наверх. Чекай, пошварена. Там в аварийном выезде такой. Так, що? Боже, я жодного луту не знайшов. Дожартовався? Та ну... Да що він ніяк не сидить? Да? О, луки цукерочки виведу. Стоим один одного тут глядим. Він же ж розлується і над мені зараз прибіжить. Мені подається, йому нема куди тікати. Через гэта ён. Ключ потрібний. Слухайте, а ключ ніхто не знаходив? О, Бетик. Хто говорить? Так. Просто ты в офлайне был, мы уже... Давай тогда на наступную запросим, добро? Ключ ніхто не знаходив, хлопці. Глядите, що я знайшов. Чекай. Не, моди працюють, ми ж уже вирішили. Йон йо, але... Що? Ты развалился и не помял. Бракен? Так. Сверху нічого нема. Дик ти ж долучився про Standard Store. Інакше би не запустив, як моди не працювали. Треба туди йти. Короче, я так і не почув. Ключов ні у кого не було, не? Нема. Угу. Що ти знаєш? Тільки ти звуки. Дожить ззаду. Вилітає. Чи дожить ззаду? Ой-ой-ой, я не тут. Я не там справа буду. Бігла знов направо. Ви так давно не грав, що Мені треба стриматися чи що? Вилітає, холера. Боже, скинь тебе цих жужників на всьому. Кривно. Ну хв, можна я ще раз спробувати. Воїнів бачиш? Справа бігає. Зараз хочу з'їхати. Поки не визначився. Чо, просто ходимо отсюда чи що? Ні, ну Ксю там. Ну і вона ще жива, я надію. Ну. Смачно їсти. Я намагчи мене. Пластикове. Допомогти треба? Так, ні, усього. Ой-ой-ой!
Ладно, короче, я жодного луту не знайшов, тут таке є зачинені двері, але нема ключу. Я так само. Срака. Ой. Ну там это... Гутарчик. А ти як треба жити? Я думаю, він там стоїть, де стоїть, ну. Я вас навмисно вел до Бракена. Хотел капкан когось з жери. Бою я... І що, нас залишилося двоє? Так, зараз. Ну так, Локі, де Сережа. Хоча б у кораблі помер, ми труп не треба було виносити аби куди. Та у нас все равно грошей нема. Його. Яно ж здимає гроші, які є у наявності за ціле, певно. Я вже не пам'ятаю. Там мною біжить. Ну зато і Локі вижив. Бытика, у тебя же один раз суть только вылетела. Мабуть, все-таки еще раз спробовать, не? Алло! Добре, чому ось у мене Ау! капелюш у этого... У Локи отстає від його модельки. Это нормально? Ну так, это нормально. Ну окей. Не бійся, заходь. Сенчі. Хто? Это во всех так. Це монстр. Ты за монстр. Чекаємо, то поїхали. А де інші? Ну я знаю, де інші. Ну просто... Що залишилось? Мені, короче, Я не ведаю, просто мы бегали разом и просто по одному почали жрать нас. И я один добил. Так і Ну, Ксю ось зараз справді бігала. да, так, короче, замовила ж сьогодні магазин. Що ми мали що брати. таке квота? Що замовила? Короче, замовила На компанію стіки. летить. Стіки? Зрозумів. А мене цей мужик питає, каже, вам точно є 18? Я така кажу, ну да. А він таки каже, ну я щось вам не вірю. Прийшлось бігати по паспорту. Ага. Шалеть. Ну, зато і комплімент. І в чому він не правий? Так а що там Та за як, почвари не ну, були, я коли я з стара по женщина екзиту вже. вийшов? А це маленькі почвари були такі. І що треба Вони було нічого з не ними роблять. робити? Ну, Вони просто сідають на тебе, по-моєму, ні? просто Треба на мене принять. Хто сідати. хоче випрыгнути? Є кому на мене сідати. Ой, зараз когось сожруть. Так как это Виду что, это Бэтик приспел. стоит? И кто? Да, Так. Привіт, Єва. Його фантомний клон. Він залишився монолог. в нашому часі, але не в просторі. І що робити? Да ти! Подпхав мене! Ой, пацан! Давайте. Давайте. Пішов я на лоточок. Что еще тут у нас есть на продаж? Ой-ой. Яровочку это я нашел. Ты там пластиковую рыбу нес? Олег, это самое. Меня сжег. Та рыбина не шмат коштовала, все опять. Что за нет? Ой. Плюс 32, то бог мы перемогли, да? Да, перемога, котика з'їли. Ух ты. Это шагреля съели? Ну да. Ну ти його не бачиш?
Ну, бывает. Ой, почекайте, А. я знайшов гэтай рулетки шахраэлівські. За що треба цукерки робити? можна виграти. А, цукерки. Ну, там, як завсёды. Працює. Чё, Мистер полетели Кот. тогда сюда? Кто там бегался? Все, летимо? Да! Ау! Искайте там что-нибудь. Холера собі натанцує. Жесть, там чел остався. Стоять. Ну я ж кажу, він загубився в часі. Вот отлично. Бонус $45. Котик ментально помер. Він не відповідає. Блин, дюнная хуйня. Не разумею, в чем сенс. Натискать на кнопку В. Дивись, чим смішніше ти помреш, тим краще. Тобто в цьому, в принципі, є сенс всієї гри. Треба здохнути як можна більш кринжовіше. Так. Вот я его попередний раз достатково кринжово помер, чи ні? А я, до речі, не бачу. Я бачу, як Ксю з'їли, бачу, як Шахраелі з'їли, а не бачу, як тебе з'їли. А мене дуже чесно з'їли. А я там некую пластиковую рыбину за $5 скрал, побег и потрапил на гэтага. Я думал, популь... Чё там, Так я это тут карма называется. Помер за $5, ну. Нормально, нормально. Я іноді безплатно помираю. На етапі, знаєте, типу, коли треба зайти на майн там вхід якийсь, я от біжу і падаю. Red, white red. Зеленый это кто? А, это собачий. Так, а нічого ж не набили. Скільки у нас грошей? Що, 94? Треба було одразу тамок понабивати речі, тому що штраф же за те, що мене зжерли. А, с двушками. Двушками не текало. Так, про... Скільки вона? Ми перезаходимо? Чому? Ну, 5-го гравця? 6-го гравця, якого? Бетик... Мне подається, він вже не буде намагатися. Ну ладно. Так. Мы не танцуем? Так. Стор. Ё-моё. А, нет, это... Буду, короче, с собачьим хвостом бегать. У нас команда... Я 3 ліхтара набив. У наступний раз треба це саме. Поки в долі. Я, до речі, вчора приставник СВАТ 4 наконец-то скончил. Забрали Мне там кістку у волчий бабулі. хвост дали. И котячьи ушки. Ага. Ячи ушки. Да вона. Так, прилетіть ракета з 3 ліхтариками. Прилетить ракета, записано. Я не просто... Оцей пак молодець. Вже товари доставляє ракетами. Да. Всё, О, там чого вже нас жде, Слились? дивись. Привіт, що ти? Так, здорово, вітаночки, я ж сам... Він не зможе вийти. Хто хоче ліхтари, ходіть до мене. Хто хоче ліхтари, берите. Я не хочу брать ліхтар, бо я його тупо страчу.
Та А нічого тут халява? страшного. Нічого Да, мы и так гуляем. тут завжди. Ну. Да. О, Нормально. А на что тебе других? Ага. А я А, я просто танцую думала з краби ліхтарем. занести. Так, ладно. Можем, Михась, пойти на фаер. Почти на файк саме. Угу. Блин, треба зробити, каб гэта самае. Каб я нашел один раз натискал, я на постоянно бег. Ну, каб я не тримав. А, ну, певно, такого нема. Сегодня. Ну, тривалость же обмежованная. Ты заўсёды бегать не сможешь. Ну так. А где тривалость показывается, я не бачу. А по левому боку с горы рудая рыска такая на полову кругу. А, все бачу. Я просто її не було. Ну, коли яна, напевно, цалком была, альбо скончилась. Ой. Где мы? Он танцює весь час, я не розумію. Блин, у меня... Що? Ліхтарик на одну и ту же кнопку. На F треба. Так это нормально? А як отключить? Можно не танцевать, колевасочка? А у тебе, ну, на F можно перепризначить на settings, change key-beams. Ліхтарик выключается, ну. Ну, зараз мне... Хопить танцевать ты, ну. Чекай, у тебе ліхтарик на T призначений, чи що? Я на F натискаю, він починає танцевать. А дивно чому. Так. О, все, включили. Я не танцую, у меня включенный ліхтарик. Де ми йдемо? Зараз зачекай. Правую кнопку мышки, я забылся. Гляди, ты можешь зайти у settings, чейшки... У меня все Ну ладно. У меня уже есть свет. А у него только на них сядет, да? Так, с горы отбивается кольки зараду. Да, я бачу, уже полова засталась. І гэта яшчэ самы моцны. О, я понес короче это. Ага. Дык мы можем далей ісці, і збіраць далей. Ну ладно. Так, а я ось уже фул. Не, там... Ну, карацей, гляди. Танцуй ты, ну. Михась, settings, change key-beans і провертай, знайди perform random emote. І оно 10 ближей до середини. І ось там змяни кнопку. Яку опцію шукати? Perform random emote. І оно... Гляди, change key-beans, вертаєш до рудого городка too many emotes. Ну так, too many emotes. Random emotes. Так, во. Написано M. M? А тираж что? Ну пошукай, что у тебя на F. Random emote, мой. Вот ее треба переназначить на что. Так. На N давай переназначить. Шкода, что я на налада не перекинула. Оп. Или я обогуливалась письмо, да? Ага. Что? Идешь? Ну, я про лут скидал на выезде. Ну, добре. Просто думав почекати тебе чи йти далі. Ну, ой-ё. Мабуть, варто занести вот все, что... Все, так?
Ну тут тільки по трубах скочить. Ладно, мабуть, перетягати лут. А іншого шляху у нас не було? Ну тут тільки один шлях. Ну это каналізація, просто її такі ось. А слід може про іншу двигай, Один. Халіва нам сюди скочить. Просто ризикуємо зараз лутом. Остатні ж не ведають, що ми там поутягали іде. Ну так. За яким ПУ. Если где наш корабель? Ну, за мною йде. Некий там, ну, радар, чи як його знаходити? Ну, до речі, не забувайся натискати ПКМ періодично, каб сканувати на лут які-небудь наявність ворогів. Коли будемо побач з кораблем, побач означений корабель. А не внутрі так само може бути лут. Не бачу корабель. Ну, звонку? Ну, хіба що вулики. Які вулики? З пчолами. О! Треба прыгать? На лестницу треба прыгать? Ну, з двіручними речами так. Так, пишет. Или не залазить? О, а на 3 можна флаг показывать? Ага. Ліхтарик под ладою. Як подводовать? Ну, є. Чай там. Спільно. Він одразу так, да? Все, Мгм. ходимо в верхню дверь. Ну, тут таки шмат фаєр-екзиту на этой мапе. Ходим на левый бок. Я упевнений, що чую. Ти ще є інші От. фаєр-екзити. Угу. Ну, у залежності від мапи. Чому ти сказав, що це лівий бок? Ну, на лівий бок від корабля. А тут тако вже хтось був. Ті речі, не знаю. Ну добре. Зараз його труп знайдемо і пойдемо обратно. Давай виходить. О, хтось. Багато. Давай наверх віднесемо. Пойду вліво. Ой! Локі, ти ж бачиш реч у мене у руці? У руці? Я откуда ведаю? Тут же какие моды вы понавешивали, что уже все. Максима сюда додали этой штучный интеллект, и они могут сгенерировать рандомные слова уже. Ну, було б пришпільно. Я ж бачив кількість гэтых модів, там просто у мене, я не ведаю, несколько хвилин спамповались гэтые моды. Ні холери там окамся рожа. Імба. Рятував Локі. Побігли отсюда. Здесь вийти. Ся рожа Локі високоінтелектуальна. Те саме рятував. А вийсти тут така. Погляди, там Ніка пошварена. 4 нога. 4? Ніки там ті павук, чи хто, я не видно. Ну павук не на 4, відомо. Ён бяспечны, але лут у руцэ пажадана не трымаць. Да не туды! А што ты не размаўляеш? Чаму мод не працуе на размовы? Мод зламаўся. Нават ні юпі, ні гэтага брытанскага злова. Ты же выйшли? Так. Да гэта бяспечная пачвара. Я, короче, твой вот вынес на улицу. Дык, ёма, тут тако выйсце, я ж кажу, тут тако іншае выйсце. А тут и что? А там ака нічога.
Напевно, треба виходити. Там це поводи, він мені не подобається. Мені не подобається, що мод не працює, як він розмовляв. Що залишилось? Дай знак. Дай! Ей. А де твоє вийście було? Михась? Только две зачиненные двигает начал. Да я что, вот один. Куда ты сходил, там ничего не было, да? Ну, так можна, напевно, летіти. Как ты сходил, там ничего не было, да? Мгм. Основное выйти, да? Ну, напевно, ми виходимо. Сверху. Летіли на наступне. Сверху там основное выйти, да? Так, головне вийście. Ну, ти ж уже... За знаку это самое. Ну, ён тягає лут. Ён такі злодій, але коли його лут забрати, ён злується. Його забить. Забить, как его лут скрасти. Ну, можна спробувати, але потрібна регулювання. Ой-ой, волоти. Ось, яни глухі, А Калию... але не добре бачить. А 12-ї ночі, Ага, як это нам слева чи справа по обходить? правому боку. 12-й. Треба можна лететь уже, когда тебе это... Так. Десь і волоти шлендуються. То швиндається? Волоти. Летели отсюда. Полетели. А де Ксю? За это даете отшивку? ХВ. Я не упомню, що там окачивки є. Там, здається, мод був з ачивками. А Ксю не бачно. Напевно, жерлі. Ще раз стоїть. Ну, я на... в Австралії. Каким Австралии? Австралія? Австралии? Новая Зеландия? Що, Сереж? Не розумію. А, дизист, гляди-ка. А у Малю все собрали? Так, ну, мені кажется, так решаю, що смерть я вже виграла. Коротше, по дорозі, Що, Ксю? Я ще раз. по дорозі, оказується, було болото, в яке я благополучно пригнула і померла, навіть не дійшовши до цього. Ага, зрозумів. А я всю ігру Ах, это вот это ходила, великий ждала. кратер посередине. Ой, Ні. ведаємо ми гэта. Локі, твій ліхтар. До речі, Сереж, ти так ювелірно рятував Локі. Моя повага. Ой, та, ну, я не ведаю, я подумав, А що в нього було? Що в нього було? пес. Да гей ти, божук, на голову які чіпляється. Приветка. Она сверху? Так, Мы не халявно со столів. лутали 455. Там треба Ого. просто 246. Так, а давайте... Тут синий, диск Мгм. ружовый, черная. Давайте, мабуть, на Френс. Блоки желтый, да? Угу. Я просто запомню их, ну. Ее вместо с усими. На щит. Так, Зелена? добре. Так, я бачу, як маєшся. Що тобі нового? Так, Афенс. Точком. Ага. Пошли, Сережа, я з тобою буду бігати. Пішли.
А тут така одна головна ось, я забувся, що тут таке тільки з драбини фаєр. Я помремо тільки я. А тут нема файла. Ён є, але туди драбина потрібна. Як туди достатися? Ну, літерально драбина. Лестница? Угу. Ну, треба набити, як туди достатися. А у нас нема. Ну так. Ну добре. Тоді йдіть перші. Да ёбай, знову какая-то канализация, задолбайна уже. А это можно Ничего рандомно пока. зараз карти? Что можно? Это можно ми зараз рандомну карту вибираємо? Ну, так, так. Ага. Це що було? Я не знаю, але Це це фури страшно. із собак? Что за руки, блин? О, руховик. Мі. Ой. Там у центрі, здається, міна. Да ё-моё, ты ж... Не люблю эту канализацию. Який луч знайшов, ні? О, там довго те почорина яка. Да, я ж кажу, безпечный. Печная, да. О, а що це у тебе таке? Сононіка почалась. И ни у кого ключа нема. Персона, каточек. Да я Ти просто... танчиш? Так, так. Ой, павук. Просто персона. А. Де ключі знайти? Ну, я не випадково трапляються. О, боже, він зараз мене сожре. Пошліть назад, пошліть кудись. А куди? А куди ти поїдеш? Там два паука. А я ключі. Один. У мене є така штука, дивіться, не можна убити. Не можна убити. А, спробуй, спробуй. Штуки. А як це робити? Ну, кинуть його. Раз F. Кинуть на G, на F. Ну, як скидаєш речі? TG. Через G. Шо? Тут відбувається. Я хв. А, я до речі, Не трималася. Не трималася. 16 FPS. Чекаємо. Я? Да ёма. Ну вот собака. А, призулкаємо. Ох, йома. На жаль, гэта не тое яйка. Там паук спить. Так, не, усё, у сраку. А чому я мені вбухає? Хто не вибухає, уже все вибухнуло. Я ну, держи. Локі, ти там як? А я не за мною держи. От мене... Так утякай, давишся. Тут альбо драбина, альбо через двері.
Локи? Локи? Ну, лута у меня амаль нема. А як там Локи? Живий он? Не, Локи 8, гляди, у його все по... А, зрозумів. Ай! Чому я не зараз вибухнули? Чому не раніше? А, ти про це казав? Ель вибухнув чи що? Що? Точик вибухнув? Ви що, ще когось били? Вибухнув просто, і що? Там, коротше, пам'ятаєте ту синю штучку? Вона ж взривається там, якщо її кидають. Де І, походу, хтось її підняв, да. Хтось її, підняв і викинув, і підірвався на ній. Скоріш за все, я не знаю, ну мені здається. Полетіли отсюда. Тримай сама эту Нормально. штучку. Блин, ну... А есть у нас некий нормальный склад, там, я не ведаю, как это все сложить аккуратненько, а не вот это вот. Шкаф Ні, є. все Що- одно. Все, гэта тое самае яйка было, якое казаў кінуць паука. Яно не з першага раза спрацавала. Я ж на Джина жила. Ну, я тое ж самае зараз зрабіў. А чому я один помер? Яно не з першага раза. Померли. Усе ўцяклі? Я Я не застряг. ведаю, конечно, шутик, пожалуйста, просто убег. Допоможіть. А дзе мой ліхтар? А, о. Поможешь. Як ти там капені? Мене. А, зараз. Телепортувати А надо. дождь что-нибудь значит? Ой. Дождь что-нибудь значит? Дощ значить, що тебе можуть убити, якщо ти будеш нести в руках металеві предмети. Там блискавка буде тебе трошки. Маланкой забьет. Да. Ой-ой. Так само потонуть можна. А тут Ну, это за- весел. Ну, гэта розныя надвор'е. Это реально то же самое место, так? Ну, так, Тут, так. тут так само один выйти. А, гэта ўсё ж таки навальніца. Ага. Який шанец померти одну больницу? Ну ты пачуеш перад тым, як маланка ў цябе лясне. Будзе гук. А, треба поспеть выкинуть. Так. І адбегчы. Не І адбегчы, Міхась. Да ёмы. канализация. Да ё-моё, я на мяне самого дратую. Що це за звуки? Дивись, там собрання жужликів. Лежить. Сережа, Може опустити. Собрання жужликів. Що? А хто помер уже? Я, короче, все бачив, там уроки з'їли на лестниці вниз. Да я ж не просто так закричав. Пошла поглядеть. Так, а что тут такое? Хелера, мне крыўдна, што адключаны мод з гукамі да жукоў. Яны б зараз так балакалі ціка. Це Пачмарина входить. Ось там ось вона була. Угу. На яе один раз пазірнуць, Ось там. на яе один раз паглядзець, а потым не глядзець.
А то пока я на их глядел, то... А это мина? Я уже гуся? Я хв, где? Ну, это мина, так. А ёма, у меня двуручная речь. О, я нашел ключ. Что не попередил? Все не попередил? Так не поспел, я только крикнул. А яна уже отчинила и зайшла. Срака! Металличные речи! Дурень! Я забылся на больницу. Ой, боже мой. Вітанки, Франт, радий бачить. Як у тебе справи? Добренько. Ой-ой. Ну и куда я бумкнула? О, а я не мог знайти это лист металла. Я ще раз? Кошака забывака. Да навошта? Вибач, ти Я просто там не що-то рухався, я кусочок. думав, що ти від молнії помер. А, не. Почек, я там дверь отчинил снизу. Пойдем Ага. еще раз. Да я просто железный речь тягал. Почваги на черная бегает. А, чорна. Ну так. Я там дверь не отчинил, я не веду, может там пройти далее. Ключик знайшов. Ага. Чинил. Ну, хв, можете поглядеть. Я просто хотел протягнуть. Здесь вот тут по дороге лежить лист металлу, да. Это самое. Далеко его донес. А ось хв. Сюда вверх крестик, да? А, во, не знайшов. Одну. Боже, ну як я лага.
Йома. Я ну зекует сек. А, я залагал! Що це йде взагалі таке? Да капец, я ну б'є у одно і то ж місце. Ух. А де ти був? Я тягнув речі. Мені І тут, до речі, Бетік справа, оказується. Правда. дуже сподобалось, як Ксюша спочатку каже, там собрання ходить і помирає. Так, а що у нас? А, вже на компанію треба летіти. Компані. Здорово. Будь здорова. Будь здоров. Дякую. Що? Ні. Що? Что? Що? Что? Що? Не натискайте на червоную. Ну. Ось ви тут червоно. Не, інше. Окей. Петік, здорово, як діла, як сам. Маєшся, що нового? Все як звичайно. А, не бийтесь. Чому ви не подходите? Ні, подожди, а. Так. Мяу. Ай! Ксюш? О, камон! Я выиграл. У 3 раза поднял эту цену. Ти ж ти, Камон. Удоман. Что, каточек будет... Тут такая, где? Каточек зник. Ти на этой речи гулять чи на что? О, давай. Я у 2 раза поднял. Ох уж лутаман. Граф Виллиан Хенд 84. Так само поднял. Блин. Я Грав підійшла. зарплату. Безкоштовно. Це ти кота заховав? Угу. Не, я 6. О, нормально. Сколько коштует закон? 0. А, всё. Я чую, что все проиграл. Да не, все добре, ось у нас же реч, йо. Все добре.
Все, улетаем Чудово. отсюда тогда. Так, чекайте. Тут там отрегировать по швару. Давайте, что у нас по грошах? Угу. 195 у меня показывает. 712 у нас. Чего так мало? А, Мгм. А куда Дис сошел? Зараз прошки замою. Не забейте один одного, без грошей застанемся. Полетим зараз на платную планету, у нас повинных опять зараз. Будет патрульный луз? Ну тамака буде больше лута, але больше небяспечная. И мы его не сдобудем. Как это, чемпиться? Як их хоть Рынлёвка. Вон, кто там акабонькая? там все. Кто там чимбонькав? Я скачал лихтарик. Сколько нема? Узлетай! Узлетай! А я, Узлетай! а я, Усе тут! Зачиняй! ну подожди, Да, а куди? Та ёба, я думав, ти коля дверей. Ой, а ты жива? Да я не думал, что кто-то натиснул, и правда. просто, иди Я не думаю. чесне слово. Да я Я не думал, что загубила, кто-то... тепер у нас немає зброї. Добре, а что 8 я... Буде зброя. Это что значит? І фонарика немає. І зброї. А ні, не буде зброї. 351, это наши гроши, те что? Ні, гроші через комп'ютер глядяться. Усьо, у нас 16. 351, это что? Зараз, чекай. Это Не, не квота, хватает. это квота. Так, это наша квота. А вот что нам тая зброя, коли ми і так помираємо. Рушим по ліхтарах і прийдемо до увойся. Да ну ні, я ненавиджу этот інтер'єр. Було ж на початку те саме, як я є. Басейни. Що за поганий рандом? Блин, снова. Угу. Капець. Я хб, ті то рандом, ті що? Вот я его бачу. Ага. Чому ти тут кричиш? А чому нам тільки ті попадаються? Не розумію. А я хб. Ну так само. Это дренный мод. Та
там по дурному шаніці прописувати треба. Я, певно, прописував. Ну, на початку басейни були. Я не так уже задёбли этой канализации шлихані. Ну, просто треба тоді шаніці переписувати. Тоді це усім треба буде обновляти. Я чомусь по змовчанні абиякова працює, і там треба виправляти це все. Можна вийти, да? Угу. Я б хотіла цю штуку скинути. Що ти вже жуєш? Хліб з сиром. О, Смачно есть. да. Модит. Вітаночки мурміруємо. Ну, зараз ми долутаємо тут таке. Я спробую, мабуть, запросити, ти зможеш доєднатися, бо Late Company, певно, є, але то не докладно. Что вы берете? Вітанки. Сказал, это платная планета, тут ничего нема. Ну, я уже криху луту витягнув. Боже, ну як же это інтер'єр таскамить, що це немагчимо. Угу. А де хоч інші які Я йдуть? знайшов стіну. Що ти знайшов? Стіну. Угу. Стіну. Хельєри. Ну, все оглядели, отрымливается. Бігаємо. Фаер у нас... Ну, тут нічого немає. Ой, Ну... Фаер у нас задробленные. Хельєри. Блін. Мабуть, збоку хосту это можна виправити. Я просто боюся лезти туди у ті налади. П'яного це саме. Не прийшлося зараз усім обновляти. Та що там обновлять? Строчку вставив, нажав обновити і все. Ну так. Ладно, полетели отсюда. Ой, упав ти? Ну, кумедно, ну, кумедно. В кого Біг Бен? Який Біг Бен? Я повідомлення якісь чую. Комусь приходять на телефон. Я не чую. ні, дякую, мені ці таки не треба. Ну, як хочеш. Так, а які ж це моди відповідає? І що тут намальовано? Я без поняття, там якась херня, наверное. Ой. А кого ми забули? А, Міхася, точно. Щось мені здається, він заблукав. Crystal Dungeon. Ні, ну я бачу, знайшов речі. Что такое север? Мышка.
Гэта здаецца штосьці з тканінай звязана. Той, хто шые, магчыма, сіла. Так, мне трэба паглядзець на старонцы мода зараз. Верыць. Гэта можна дынамічна зрабіць? Ну, у сэнсе, Не, у наладах у цябе? не, я просто гляжу, думаў, тут тако будзе хаця б цэтлік, каб я знайшоў патрэбны мод, але не. Та дзе ён? Ой, зараз мінус сміхаць будзе. Чому? Альбо не будзе. Не. Так, я вибачаюся, мені терміново треба відійти покакати. Добре, добре. Калера, я не ведаю, яка гэта луна. Мабыць, гэта скупі, і тады трэба скупі адключаць. Ой, і сівер. Що, збяжаць ці не? Тискать? Ой. Ні. Ладно, мабыць, яно ўсё ж таки спрацуе так. Я не ўпэўнены. Так, Мармір'ён. Тут такая. Ён у ляталцы. Так, мы усе на кораблю. Я не усе, ладно. Чего? Я дурань! Не, Михась не прийшов. Телепортуй. Та пізно вже не можна. Каже, ви всі на кораблю? Та не всі, все одно телепортувати. Ой, голову. Що ж ви за тімейти такі? Я вам лут несу, вы меня покинули. Вы нормальные. Не, каточек ненормальный, выбачь, Я там ключ нашел, я там 50 фунтов лута несу. Я вы нормальные. Что с вами не так? Выбачь. Что на корабле? Я уже выйти нашел с этой канализации. Браться как-то надо, хлопцы. Ой, боже. Зараз Мармір'он буде долучатися. Я щось ховаю. Мені ж вдалося, що усі тут такий. І взяв, натиснув. Мармір'он, долучаєшся? Долучився. Все, есть. Я незадоволенный. Я нес 50 фунтов луту. Там было подарунок некий, там еще какие-то две речи. Я ліхтарик навіть викинув, как этой самой некую пластиковую кружку за 12 взять. У меня было 4 слоты все заняты. Так, мене чути? Каточок дурний. Чуем. О, всем привет. Вітанки. Я уже по этим ліхтарам до корабля бег, ну. Вибач, Михайло. Як правильно. Так, ми зараз на платній пляниці. Сподіваюся, правки про згульню спрацюють, але я не впевнений. Просто тут такий інтер'єр, який скамить нас уже який раз. Ой, а де шап? Михась, а я тобі ліхтар віддам свою. А ты мне отдашь свой? Михай, ой, ліхтар. Що У я нас тут? мінус шафа. А як це Червоний мінус шафа? шаф. Ладно. Зараз ще буде. А там ключ нашел, там до холера лута было. Я думаю, я ще потім кого-нибудь приведу, покажу.
Там випадково натиснули. О, боже. А, випадково. Да ну Что, каточек делать? дурний натиснув. Ходім. Каточек, коли знову буде каналізація, то ну, конечно, робити це буде. Что ж грає? Я не бачу, що там те саме заснення. А, усё? Полетіли туди. Это было хутко. Такая, хто там стоїть? В куточку. Это Марміріон? Я, короче, що бачив, Ха, Йон. що полетіли, ну. Зараз без лута застанемся. Искайте там, ну. Ви зараз треба натискать, ну, уже все тут. Можна затиснуть ПКМ, каб усе побачили це саме. Каб я не побачили, що треба літати. А, ні, все вже протиснув. Летимо, летимо! Оце ви нормально висадили. Варшварена это не одна. Helldivers 2 відпочиває. Чому нас усіх джигли, потому що колеска? Заснення, усі ті почвари, які звичайно увечері з'являються, вони одразу йдуть. А я не побачив, що заснення. Я пішов, я увесь голос там гманю. Якой? Увесь голос кажу. Гманю. Ну, у нас... Зовсім нічого немає. Ні, є щось є. Не, нам... Автоматы. Ух, я гуль не розперділась. Автоматы стоять завсёды там можно 351, а у нас сколько? 290. 30 треба. 122 у меня показано. Там недокранальний запас є. А что у його включено в этот недоканальный запас? Каточек. Не зрозуміло зараз. Ну, лялька такая выглядит каточек. Давайте замінять, задовбало. Да, блех. Ліхтарик не взяв. Я зараз без ліхтарика. А у нас це не було. А у нас і не було? Ну добре. Гляди, ключик валяється одразу. Який же это мод, ё-моё. У меня есть ключ или что? У меня есть ключ. Hello. Там Сережа кудись степнувся. О, Ой. хтось розовий несе когось розового, це страшно. Так, ну тут теж нічого немає, чи що? Это каннибализм. А чого він помер від чого? Кто? Блин, я не знаю, я подошел и пальчик из угла выпало и все. То есть уже помер. Так. Это 5000. Чи хочу я натиснуть? Молодец. Надо додому, я не хочу помирати. Додому. А я не можу підняти. А там это. Зрозуміло. А живий є хто-нибудь?
Я жива тут. Я яшчэ, ну я намагаюся рэдактаваць падчас гульні гэтае лайно, ну і... Лут покинул каля пожарного выйсця. Угу. Да, я буду заносить. И кто-нибудь там выживет, то... Нехай на фу будзе вышэй шанец. Чо, ми петляємо звідси? Що? Я... Ходимо чи щось шукаємо? Я хва. Ну, ми чекаємо, поки ще Грейлі розбереться з наладами модів. Але агулом ми шукаємо яшчэ. Ну я паспрабаваў зараз адрыктаваць, але хутчэй за ўсё яно не ўжывецца цераз тое, што гульню не трэба будзе перазапусціць. А гэта норма экзит? Што? Ну там экзит фаер был, аварийный выход. А, экзит. А я хва. Каля пожарного выйсця ляжыць лут. Ага, добра. То бок тут так уже ўсё аблутанае. Не слышу на пожарном выйсця лут. Угу. Кубок. Угу. Ламаная труба. Нет, там чел стоит апокалипсис. Да. На улице? Нет, там чел стоит апокалипсис. Че? Чомусь на новую одна и та ж реплика. Мабуть, пошарена була. Нічого не бачу. Я заблудився. Ой! Ух. Я сам криху заблукав. Нічого немає. Угу. Так, певно... Певно. Ні, Теж був. десь по іншому боку було. Даємо. Не бачу нічого. Мі. Есть еще там лут? А ну скидай лут. Его все уже обмотали. Ну, что в руках є? Ничего нема. Докладно? Что? Ладно. Ну, тобі щось є, у мене нічого нема. Подається, ми по колу бігаємо. Ну так, не оценили жар. Ні, все вийшло. А, о. Вийшло. Мабуть, не бачно було, що у мене у руці, ні? А як?
У мяне нема места. Тихо, тихо. У тебе є слоти, там калут лежить? Да. Угу. Тоді треба забрати. А, ну. Ні, так, мабуть, просто інші гульці не бачать, що у мене в руці. Остается там все, я больше ничего там не знаю. Осторожно, там собаки вже повзуть. Я туда не полез. Угу. Ну, я туди доходив і так само не ризикнув. Мені бачно, що у мене в руці? Можешь их застрелить? А, ну во, побачив. Ну я ж чому і лут потребував. Там у казвонку є ще лут лежить. Скалопендра была, ты можешь ее застрелить. У мене ще один слот, я не можу поняти, може з керуванням не то. Я вже забрав? Все, хотим, Його підняти. хотим через голодные выезд. Пришли безголовно. Куда идти? Все, ты кулисти. О, ху-ху, Щавкун прийшов. Скалопендры? Не, Ты инш. так. Інші. Я там некую скалопендру бачу. Это можно динамично? Ой, не-не-не. Куда она телепакнулась? Кудись Куда на паркурчик? у випадкове місце полетів. О-о. А, я не могу так залезть. А я думал, это мина, это телепорт еще, ну, нормально. Десь тут така Шавкун, напевно, шлендається. Стрел було чувати. О, ху-ху-ху-ху. А зараз трек, коли мы будем молчать, чи что? Так, Все, Я- я тогда молчу. я ледь живий. Что выходит? Можеш мене не вивести, я не бачу, мені треба задом ісці. Міхась? Бляха. Срака. Там Это Сережа без просто гэтага относится. немагчыма гуляць. Мол, тебе что ее меньше не могу. Ой, я нашла пиво. Пиво. Так, ти котик це синенький. Так, ти Сереж. Так, ти котик це синенький. Так, ти. Ой, бля. Боже, що ти розовий, що сидить в мовчах? Ти Синенький. Ну, Ты котик, ты синенький. И, блин, я мне вот пысу. А что сдавился? Меня мимик жер. Мимик шага, меня это подшвага живот. Динозавр, чи кто? Яка манекен? Кого там проходит? Не-не-не, я на высте пошел. А, я не бачу, я не дійшов. Я на высте пошел, я где проходить? Давайте гульню перезапустим, напевно. Коли ночь приходит. Калі ноч? Ось коли ночь приходит, что мне робить? Калі собаки, треба мовчать. Калі волоти, треба не трапляться їм на очі. Меня кто же? Я не бачу. Ой, до речі, хто брав гэты пульт, не бярыце, бо ён багае зараз у тебе 100 кіляў, калі ты яго скінуў. Так что мы это самое... Так, я зараз перезапускаю. Что мы робить? Так, перезапускаю зараз. Можу тоді. Угу.
Глядачов нема. Налетал. Ну так летал, конечно. Як того ж сталкера. И хоть оценили то, что все ж таки теперь мемчики програються у падковым месцы. Сядзеў сегодня додавал в этой скрипт на кожную. Не спрацаваў. Ці як ЕРТ-лайну працуе? Я гляжу, усе вырашылі перезапусціць гульню. Ой, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Угу. Чакайце, гэта апошні дзень быў. Усё, у нас зараз гульня будзе на новую. Так, у Little Nightmare. А, Мармір, я толькі запускаюся. Зараз все будзе. Які апошні? Я толькі запусціўся. Так, а кого нема? Здесь оружие. Здесь оружие. Так. Михась, плеер 2, Сережа. Так. Я ще раз. Меня чутно? Два. Так, чую. Да, чутно. Чую. А, ні, тут. Кое-чего. Так, Кейбайнс, так. Так, Як хотя там було? слушаю. Пішло, добре. Упадковая на литограм у меня стоит. А, яно не повинно більше скидатися. Так, и на какой мы поставим на Б? Оно у тебе скинулося. Так, ну насамрэч, мне напэўна варта было перезапусціць захоўні, тому что мы зараз усё, мы звольнимся. Вы ж обосраліся крыху. Давай, господи, да по новій почнемо. Ну зараз просто давайте хутенько заб'емся здесь. Ой, я зрозумів, як це працює. Ну, долучайтеся. Так, мы зараз хутенько забиваться. Наўпрост його озеро. Це єдине, що я вмію. Це єдине, що я вмію. Ось тут таке озеро, можна на його поглядеть. Тут така доволі теплая водичка. Усім раю покупатися. Буль-буль. Так, а кто? Все пошли туда, и я пошел, ну. Ага. Ну так у этом-то и сенс. Мы перезапускаем гульню. На нее треба было захование перезапустить. Ага. Ну, у нас квота уже, ну, дедлайн, и мы весь лут просрали. А позатискайте ПКМ уся. 351, ну, реально ждать день. Мы сгубили. Не, так нулевый день мы уже не поспели.
нулевой денег, это уже треба лететь на компанию продавать. А мы куда полетели? Ну, нам нема чого продавать. Нам не было чего продавать, мы весь лут выбили. Ну. Я просто обрал мапу, где проще было забиться. Потому что тут такое озеро я. То бок, коли нулевой день, мы можем полететь не туда? Можем так. Ну, просто тады уже наступный день дозволит. 100%. Без продажи. А что на что Сережа чекає? А позатискайте ПКМ, кто не позатискал. Ну, я натиснув. У меня лифтовик включается на Это ПК. Сережа. Ну, От я тримать? ти затисни, да, тримай. Во, есть. Довше. И все, мы автопилот запустили, Сережа, побачите не? ПКМ лифтовик включается, цікаво. Я не видел. Угу. Яшчэ калі на Е націснуць, можна заспектаціць пачварын, але пакуль іх не заспаўніла гульня. No anime to spectate. Глядзіш, шукае. Дзе ўсе? А що? А шо? А шо, де? Приколісти. І бупсами трясе при гэтым. Что отбывается? Вон, 655. Я зрозумів. Сереж, ми зараз запускали на нову гульню, бо це саме... Я просто не розумію, чому ви не запустили цей. Назад його просто і все. Ну так мы на планете взяли, потопились и все. Треба было просто потопиться. Граємо. Что отбывается? Нас звольняют. Лепей бы не бывало, конечно. Нас звольняють. Що, хіба раніше не звольняли ніде? Вунь так я працюю. Не. Звільняють зразу в космос. Так, понеслось. На что мы там? На Б натискаем. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract. Я, до речі, ведаю, як не вилетіти з гэтага, з кораблю. Але то потрібні гроші. Это некий украинский танец, поглядите. We trust you will be a great asset to the company. А чому я не можу... Шай. А чому долучитися нельга? О, Кстати, Что отбоится? И что, самолет? Мы взлетаем? Полетели! Полетели! як зупиниться? Полетели! Як зупиниться? Що? Лечу! полетели. Это ногу сага. Як это виглядає, мені цікаво. Блін, а як все... А. З боку ульцов. Аниме Наруто. Ё-моё, я не могу на дробину потрапить. А! Ні холери собі. Там так бігають. А. Та не тут самоліт, все одразу у вас аніме. Ну. Это самолет. Там как гук на вот як руховики.
раскручиваются. Коточек, что ты тут робишь? Танчу, чилю. Хтось танцює, чується. Подожди, я теж так хочу. Так, аппаратус не шаплять. В смысле? Я полетел? Так само бегаю, як на люк. Да ё-моё, усі льотають тепер. Я бачу ключик, але як його взяти? Ось. Ой, не. Боже, что я лечу в прорву не полетел. Я зупинився. На Т можна іншу емотку, або затиснуть С і по центру навесися. Де ключик мой? Я бачу ключик. Коли що... Я зараз позабиваються через гэтых самолет. У меня это летает. Хтось апаратус взяв. Усё! Светло не оплаченное. Что, не камыла? Нет же. Кудись по справах пошел. Так, ключик 10 был. Блять. О. Яка цікава моточка. Так, хочу я его обраную. Markiplier. Markiplier. Да ну, что не могу потрапить-то? А, у меня не руки забиты. Ага, тут оказать шинина. Йо, хто побач? Йо, хто побач? Люци. Ладно. Йо, хто побач? А, ну уже не важливо, я ж не веду. Да не, я уже не важливо. Я ж просто телепортанулся, и я не веду, где вот. Просто там кодиручная речь была, я не знаю, то. Ой, ну а світанушки. Ради бачить. Дякую, дякую за бітик, дякую за підтримку, мені приємно. Як у тебе справи? Так. Ладно. Виходить отсюда. Не то капеш матлуту знайшов.
Ой-ой, Джесси Бракен. Я вже не пам'ятаю, як я сюди потрапив. Та я так само. Я бігав як на Наруто і зараз я тут. Ти хотів сказати, як літак? Мгм. А, вон іде апарату стягнули. Так, тоді кудись сюди. А все, знайшли. Да літак, літак. А где ты ваш Наруто скрал? Это все у літаку. Ой, иди. Фух. Зрозуміло. Повинна була Джекі. Я кое-штуку справ. Кто живые? Ага, тільки гэта холера, я отключаю світло по всьому будинку, коли її взять. І треба опошню чергу брати. Зрозумів, але її справа у тим, що її на місце нельзя було уставити. Ну так. Два варіанти. Або їх консиліум, Консиліум, відомо. бо я не Відомо. Так уже полгодини стоять, ну. Ну, важливі речі обмірковуєш, ну. А ви що думали? Да. А у нас гэтага телепорту зараз нема. Ні, його набивати треба. Порту все одно нема. Ну ладно. Летіли, що там нема Світлани. Шинобі, це ніякі літаки, так само, ніяка марка? Що, яка гідраці? Деградація забиваєте? Ні, я не зрозумів. Радиация? А, да, тобой, не, это, яно не... Забей, яно нічого не робить. Я думаю, хреда. Не, Окей. добро. Да я добре зробив, а коли ні, то ні. Все норм. Так, кинеш. Хто це зробив? Хто посвистів? Ви знаєте, що якщо свистіть, то грошей не буде дома? Так, давайте это разностайся на Адаманс. Трекенбах. О, нова моба? Нова моба? О, пчелки. А як мені вилізти? Я поспею. Фух, успели. А, Ксю не поспела. Тихо, это не Ксю было. Цей мост не буде обрушатися. Марвирин, а кто? А кто черный? Я. Ага. Ну так, мост может ляснуться. А, гэта я яшчэ за моусамі танчу. Ого. Повинно бути. Наверно. Це саме. Ого. О, ну нарешті, божухна. Кайфи. Єгипет почався. А можна? Не, гэта не Египет. Не взяти і з ним ходити? Египет особно ідзе. Ні? Не, на жаль, нельга. Гэта данжен. Ты. Не халіриш не бачно. Ну, у звичайних інтер'єрах так само не то, як було щось бачне. Це на критеріях у мене фонарь ліхтарик був. Трохи це пікає. Міна. А, міна.
Як я хотів її не потрапив. Я сам летел, ухилился. Я пам'ятаю, попередній раз, коли гуляли, у мене інпут лаг був. Я так міну бачив, спускав клавішу, і він просто біг далі у її. Ну там моцно, мабуть, некий баг. Коли бігали. Що, ми чого не зайшли паркур? Ну я знайшов ключик і кубок. Ну это же бесплатные планеты. Так, чекай. А, 10 кубок. О, пластик. О, тут ще один стакан. А, тут така... В таких руках. Усё, я зрозумів. Короче, тут таке завсюди будуть кубки. Ужас. Не, ну зато я пати можна потім. Ну. О, закрито. Отчинено. У мене вже немає ручок, треба йти додому. У мене є, де треба. Есть некая почварина вийшла. Я вот нема, мені не треба виходити. Ага. Ну ми уже у кубочках всі. Я ще Можливо. возьмите його. Короче, я вже забула. 13 ліхтарика. Так поки їм натискать, через сканер можна побачити щось. Сережа, це ти? А якщо це вниз ходили тут? Тебе чи очі червоні? Ага. Очі лякають людей. Chicken. Де ми? Ну, зараз не зовсім туди, куди треба прийшли. Я перелічив, зараз значно ліпше стало. Але виглядає, як я гуляю у гульню з 90. Тут десь був вихід. А, вон. Ага. Chicken. А, до речі. Ключик же ж є. Я Тут також. там яка всередині. Туди чи Януковича. А нічого і нема. І на що в цій двері. О, О, ховатися? Почуваю. мабуть. Ить. Фу. Ой. Это самые улики. Осторожно. Що за міри? Я ж кажу улики. Мя! А, пчолки! Так, я не саме. Усё, можна починати збирати пчолок. Хотим збирати вулей. Пчоли можуть покусати? Могут забить. Ні, не добре. А, ну так, добре. Неправильные пчелы. Только неправильные пчелы. Ай-яй-яй-яй-яй! Я тягнул, собирай! Не, поздно. Але виглядає, як я гуляю Ой. з гульню з 90. І що, як його забрати? Оттягнуть пшел. Но помя...
О, Джестер. А, Витан Кибермирин? А, у вас тут пчелы Джерли? Там може бути такої Кстати, там хтось двері за Джол вчипали, блядь. Вибач, лохи. Там у нас є вулик. Що, скільки? Він- Ой-ой, а я на розмовлю. Не можу. Я якраз таки ось таким відбігаю від вулика, розгортаюся на нього, і мені тут така собака либиться у твар. Така гам, Може, собаки такі. мають вулики, і вони хочуть їх сожрати. От я його вкрала, і вона така, ах ти, сумочка, йому вернуть. Ну, Сережа молодчинка, він вижив. А, ой, ви вулик скрали, він усередині. О, Михай зараз долучиться. Михай, вітаю. А где там выступ был? Давайте покаємо, давайте понажимаємо, щоб літак полетів іменно. А, ну, ого. Так. Да. А я Просто пчелы- нашел. Просто пчоли розшукують. Карбону? Ого. Я зараз. Так вот с этим динозавром что робить? З чим? Ні, Динозавром. Ти маєш на увазі то, що тут... Ось гэты собаки, які... Гуляє. Ага. Мовчать. І крастяся. Мовчав, він мене все одно шаг. Яны сляпые, олені добре чують. Ну, краті... Просто шагом йшов. Бляха! Ось гэта пастка. Все? Нічого не скрили. Коротше, вулики не можна носити додому, чи що? Да ні, норм, нормально. Не, ну я пчоли просто потом льотаються, розшукують гэты вулик. Ось бачили патруль льотав каля Сережі. Там просто каля дверей. Кстати, у нас нічого нема, правильно? Так. Ужас. Да. Но у нас один день є. 6 тілов, Пошний день. які можна занести у автомат. Выиграть что-нибудь. Точно. Лудоманство. Думаєш, да. Ай, не! Срака. Что, катушка раздавила? Я не знаю. Катушка раздавила, тебе что здоровый? Мене хтось взяв. Мужик, То что он тебе взял? пошел я на латошек. Так, за кем будем надирать? Давайте за Ксюшей. Музика, як у Майнкрафті пошла. Бро. О боже, я пару штук пройшла у мене. Ай, как скинуть. Бро, взлетай. Ксю нехто взял. Накажем мне. Ксю нехто взял, и накажем мне. Нехто взял, меня нехто взял. Я за что я ей нехто взял, я так и не зрозумел. Это твои типы. Ну ты не заблокать. В смысле, а хто це сказав? О, тобі на голові сидить. Нехай сидить.
покажите, як Наруто, я так само так хочу. Я зараз. Там не встають. Ой, блядь! Що так? Що? Тобі зараз знов хтось чи возьмі? Ні, там хтось є. Это что такое? В этом ехал... Туди вже можна не йти, там уже піздець. Так, а есть тут пожарное вийście? Куди інше в боку вийти? А, хотя є пожарне. Походу це і є. Айрексі, да, це він і є. Я просто, ну, заходив про інший увоход. Що, на цей, на кораблик нам куди? Охраняли його віди. Ну не ведаю. Куди, напевно? За мной корабль, ось там они, вверху. Можемо ще вулика спиздить. Как это зробить? Ну, хтось краде, хтось біжить. Что за хуки? А, о, Сережа, вітаю. Привіт. Ой, слушай, пожар. Так, а що я не? Я не у Сітамака? Так, Да. що, Раель мінус? Я проголосував, що вони не летіли. О, треба чинити. Угу. давайте. О, блядь. Что ты там подследаешь, а? Двері у нас небезпечні. Вили дверима, це Так. я не Я знаю. дивлюсь на твою Вот прекрасну там чудову было, рамку. Двері у нас небезпечні. Боже, як же вона рухається? Ти подивись, ну так уже труситься, бач, куди повели. Так, тоді треба капи. І ти ще проголосував, Марвіріон, за люд. Это некий 18 Щоб тільки контент до пошел. ПРЖ. Марвіріон, затисни ПКМ, будь ласка. А, вони самі полетіли. Неважливо. Ти покажеш. Да подушка-передушка, неправда.
Це ти, я дивлюся, ну дивись, я прям перед твоєю жопою, і ти пукаєш мені в обличчя. Жах. Я на, Написано, что Шахель самый ленивый МПИ. я на самом Я на самом початку выскакнул наперед корабля, меня запхало... Ну, типа, Меня запхало просто текстуры, и я помер. Так, на компанию зараз. Корабель сел просто на все. Не, на запись можно поглядеть, как я полетел. Одни дубки навокал. Кабанга. Я пытаюсь себе убити. А, это Вуд давать? Давайте тут только не забиваться, может. То что, Бо проиграем? штраф буде. можна здавати те, чого у нас немає. 2 ключа Гляди, давай. он уже пошел на Ключи. пердушку играть, ну. И что ты? Даблкил. Что отымалось? Там... Все. О, таманы. Почекай. Я чекаю. А як? А чому мене? А, все. Лут у руце треба тримати і на Є натискати. А в мене і був лут, а де він дівся? Ага. Де моя штучка? А вона... Я її кинула всередину, я не можу вийняти її. Алло, алло. Алло, дайте мені. Що, нас опять вводять, да, я так понял? Grand Value 0. Ні, чому? Ну что вы У гуляете? нас повинно бути. Это бескоштовная пердушка, ну. Я виграв, я Ні, виграв. ну, сенсу грати. Дивись, проскануй цей ящик, проскануй. Бачиш, там є ек. Оце я його туди закинула і не можу. Ділодомани, конечно. Ой. Хто це каже? Що я можу тобі сказати? Сенсі новиняни гуляють. Я ось тримаюсь тут. Ну. Вірим. Ну все, я ізолювався дих. От цікаво, ліхтарик можна здати? Збирайте. А що тут забирати? Ліхтарик нельга здавати. За його нічого не буде. Зато якщо когось убить і поіграти на нього. Опа, а в мене є лопата. Бля, в кого лопату заберіть, їм зараз когось уб'ють. Ой, ні! Зрозуміла? Пішли іграти. Кратій Локі, як бачиш, Фоксі не головний лудоман. А як? А чому в мене? О, я виграла. Яны полетели! Не, вы механизанец не взяли, не! Вони полетіли! Боже! Наші полетіли, я ж грала. У меня ліхтарик был, минус ліхтар. І в мене був Та лопата. все. Там Мінус уже лопату, всьо. народ. Мене за що вообще убили? Тебе вбили, щоб на тебе поіграти. Я виграла 10 копійочок за твій труп. Я так і понял. У кого ліхтарика нема? У нас лопат немає, все правильно. Прикольно.
Так, где мы? Это марш. Ви, а є ще ніхто? А, нет, это... Все, я зрозумел. Да ну не знову, не! Блять! И ты же самый вшит. Саня, я тобі кажу, я сьогодні поіграла А, по всему часе не ты сказал. всі інші ігри, я просто на самому початку помирала і сиділа, дивилася, як виграю. Я не можу. Ой, Михай зараз наложится на нас. Не, утек. Я їх не бачу. Боже, наверное, теперь-ка что, будет спавнить только этим самым данжном? Если я веду, где помылка. Ну і там здається. Паркан, ногу золото. А, Сережа вирішив пчол залутать. Ну-ка. Просто я бы ходил. Що усіяно мовчать? Все, скажи, що ще? Так. А, о, дякую. А то я вже подумав, що у мене гук зламався. Ні, це я замоталась. О май гад, я чую аніме бурет. Булі-булі-булі-булі. Сереж? Що? А, все. Да просто щось всі мовчали навколо, і я это... Вже подумав, що щось закінчило. Що це було, блядь? Булі-булі-булі-булі було. Бля. Там лут остався ключ і знак у мене був. Ой. Так, заслідчі Михась до Локі. Я ще таки перед початком думав это саме. Шмат народу, будем легко лутать, вот это все расколькайся, мабуть, включить Brutal Company. Не, не варто Brutal Company включать. Блін, плюс, забув. Так, дивіться, я знайшов крашенку, що вона робить? Яйка? Да, Воно іноді зривається, і ти помираєш. Ну, я випадковим чином, коли можеш, коли його скидаєш, воно може вибухнути. Глядачі кажуть, кинь в того, хто тебе продав в гральний автомат, відімстиш просто. Ага, ну... Я не могло, може, не спрацювати. Повірте, я сама себе вбити можу, тому мені не треба, щоб мене хтось вбивав. Я і так перше помираю.
А від чого ви померли взагалі? Да мы обоим под текстуры полетели. И так само. Я кулемета не побачив. О, Боже, в мене є пару Кудімета. кліпів з тими штуками. Це просто це мій найперший, напевно, ворог серед. Були. А потім міміки. Міміки теж, ну такі уже херові. Я от іду, дивлюсь, хтось сміється, я питаю, чого ти смієшся, і в цей момент мене просто жруть. Ну що, я там косьом живий? Голосуйте. Ні, нехай же не живий. Так, Локи один живый? А я ХВ. Я это Да. самое, ключик собрал. Я лететь, ну, далеко на кулемет на это. Далеко на кулемет? Правильно, Ну, правильно я просто казати, його не кулемет. забачу. Ну ти чуєш, а їм не вулиці, треба тікати. Там стоял кулемет, я благополучно мимо його ходжу. А потом Там же просто його не бачно почвари. було і все. Да лети уже, ну. Ты знайшов ключ или не знайшов, что им можно отчинить? Я от этого сумно. Ну, любые двері, ну. Я ношу випадково все Не було спамить. ніяких дверей. Не було ніяких дверей. О, Шахрель знов. А, гэта ж ты снова под гэта потрапил. Так. Тихо. А у меня так само есть? Що есть? Пішли. Я на випадково дає музичний інструмент, як это працює? Так, воно не випадково, там все приємно. Що, нарешті GTA модка? Я забувся, як називається, я її шукав від початку. Я побіг хочу. Ну ось тут. Чего я не даю правильный мед? Ну, это не что новое. Это что, телепорт? Боже. А, я лихтар скупил. Прийшла черга телепорту, що... Я, що, мене телепортнуло на телепорт? Ти куди тепнувся? Да я ж випадково кудись. В унію. Мені подалося, що це ти тепнувся. Мабуть. Недалеко того. Да я випадково, я можу далеко закинуть, а може на угол пастку запхать. О! Молоток.
А Каточек, а чому я не можу цей рычаг повернуть? Ой, это. Яке? Я напишу, не могу повернуть. А, гэта трэба актываваць, калі парам адтуль спаміць, но да яго трэба дастацца. Які пан? Ну парам, калі ўсё забрудненае. Вось тады трэба знайсці гэты вентыль сярод пару і праціснуць. Ну, лут есть пластиковый. Пластиковый лут. Ага. Ой-ой-ой, у мяне зараз штосьці ў жэлудцы. У страўніку адбываецца неверагоднае. А что с нами? А что, кто-то 136 это только у нас на корабле? Так, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага, зачинений ключ там кусярить. І зато таке зачинене. О, бачиш, тут копар є? Да, я там утечку знайшов. Тільки я не знайшов, то і паров не було. А він десь у сусіднім покої, напевно. Я бачу там, де він був. А як Ти не спати? тут двері закриті, народ. Де? А, ну так, там зачинений, ключом нема. Ключ там за дверима одними. Якраз які зачинені. А, ну о, що. Просто нічого не бачу тут. Ну треба мінавіта на промінь такі переорієнтуватися. Угу. Блін, я заблукав уже. Ну так, щось ми по колу бігаємо. Ну, ось тут я не був. О, вниз можна пойти ходити. Что? Ай, там. Де? Що? Ты там? Кого собі? Хто мене Это кто-то... закрив? Я там. А, Ну это повинно... Треба чекати команди з корабелю. ну так, з кораблю. О. Дякую. О, Сережа же отчинил, не холера себе. Так Сережа мене і зачинив, напевно. Ага. Ні, там напевно було зачинено. Не. Что такое? О, блядь. бежить, креветка бежить. Кожен сам за себе. Що? Що? Що збулося? Креветка побегла. Бракен? Так, як на вулицю вийти? А, ну... Десь отсюль, певно. Давай я покажу. Я пришел. Ой. я могу. Де мяне, з іншого боку. Було. Альбо помилився все ж таки. А не, во. Хлопці? Так, куди там ока було? Ой. А, я зрозумів. Це безпечне почварене. Що за звук?
Хлопцы! Тиматина. Ладно. О, А ви знайшлися? Зрозумів? Только с пожарной Батарейку вышки заберіть. вышли. Алло, батарейку заберіть, там ще на першому поверсі жить. Вот тут? Ну я вже цілком забитий. Там десь наліво, там батарейку забереш. Хто там у кого вже лежить померли? може гэта пчолки? Бля, а хто сюди гніздо опять поклав? Я ж його всередину заніс. Відкрийте двері. Ні, я у самий бок закидував. Там справді пчоли усередині чую. Заніс. Ось, я сюди закидував, я бачу один вулій тут. Вся рожа у нас. Ага. Ну, это сталося недавно, бо ён відчиняв двері. Вже хітований, я це гніздо не заберу, йдіть забирайте самі. Ой. А, ой! Я побачив, де воно. Нема там ніякої батарейки, там ніякі подшворены є, я туди не пішов, короче. Була ж батарейка, бачу, ну ладно. Так А. де вона там була? А що, і Ксюта ось? Так, чекай. Доню заберіть і летим. Гніздо А занесіть всередину. Локі де? Шагре, я тут, каля вулі. Ага. Забирай! Лети! Забрав? Так. Ух ти! Всі зайшли? Да ні! Локі, ну ёба! Ну зато у нас є агентство. Так. Оця двері, коли зачинена, вона, ти якщо в неї б'єшся ззовні, то вона тебе. Ну так, так. Зачиненою була. Тоді не знаю, тоді може відключив. Ні, двері коли зачинені, вони можуть вставось. А, навіть Я ще на більше. відчиненій були, я просто помер і все. Казали, забери улі, я до його підійшов і все. Ну, Это я напранкую, чи що делать? Коли что, затиснуть все и по центру там к стоп-карантему. Точек, не скочь под гэты самый знал. Тишиня! Всё. Бегли. Затемните что? Так, так. Ой, это что такое?
Но гэта гук непрыемнасцей. Срака, срака. Ну давай, ну выходь. Ух. Фух. Кто там как рукой? Че? Жухне, як лагає-то. Бля, а хто сюди гніздо опять поклав? Я ж його всередину заніс. А? Божухне. Що відбувається? Что это? У меня так само есть. Ой. Кожен сам за себе. Пожарное высти я бачу побут.
О. Давай я покажу. О, от і все. Кто-то без жек. Волод. А ось там, куди ти зайшов, де ти мій труп знайшов, там нейка дудка грала, це що було? ніхуя, это что-то новенькое, ніяка нова почвара. Я так зрозумів, яна не бачна, яна попереджує Нікого нема. яна попереджує гуком вось гэтым набліжаючымся. А потым, калі заспаўніцца ў цябе, яна забівае, напэўна так, яно працуе. Гэта ніяка новая істота. Я просто иду гук, но нікого нема, иду так потиху, иду. Потім оби помер. Ну, як? А чутьо би саму арму третю погуляв. У кліпчику можеш поглядець, там, кого Фоксі закліпувала. Я зараз тобі скину в этом. У дискордіку, напевно. А, там... Там як я помер, чи ті інші кліпи? Як виглядає та істота, яка тебе хоче за все забила? 0 day left. Може летим здавати ще? Так. Ну, нам хопить на кого-то. Що добре. Больше. Завсёды можна у автомата сходить. Я подозрюю, что спотребится яшчэ один перезапуск через тое, что зараз спаўніцца нам гэты данж без конца. А можна просто поставити усюди однакові величини, щоб воно типу рандомно це брало, ні? Дик я намагаўся так зрабіць, але ну ж по-дурному працуе. Так давай Раней яно... перезапустим, мабуть. Раней яно наогул не працавала, не спрацоўвала, не давала гэтых самых да, ну, інтэр'ераў іншых. О, божечки. Що це таке? Це що? Хтось уже помер? А, хтось помер. Ха-ха-ха-ха. Так, помер. О, з тебе можна поіграти. Пошли грати. Ну що за гуки такі? Опа, виграла. Сюди. Так, ну у нас його померли, загибли, тому треба це саме, як його. Треба одразу тут таки набивати речі. Ні. Єс. Боже, яка я молодець. Це опять в автомати. Ой, головний лудоман, як висвітлилося у нас. Не Локі, а Ксю. О, Головний лудоман гемблить зараз Локі. Другого лудомана. жінка лудоман, це буде горе в сім'ї. Так, хорошо, а може ще хтось хоче померти, ні? Ні. Того, що у нас капляє грошей. Не моя черга. Нам капляє луту на продаж. Нам треба, щоб відкрили двері, алло, відкрийте. Ні, треба труп Локі Ну, заховати, Діас щоб він помер закрив їх, чисто. хай тепер відкриває. Ну, я не з часом-то очиниться. О, нарешті. Да ну... Та йобан бабан. А ти можеш теж так постонати? Я? Попробуй. Да. Давай. Ні, не розкрутив. Ну давай, раз, два, три, давай. Я нікому не розкажу, ніхто таке почує, одне слово.
Та це я був, ти що? Ясно, ясно, ти якийсь не класний. Ну, Не да, хочеш знати. А, блін, нас Локі чує, напевно, Локі не підслуховуй. Дивись, от Локі зараз не слухає точно, можеш попробувати. О, ще хтось помер! Сюди! Ти в автомат бідолагу давай. А як? Чого я не можу їх взяти? А де вони померли? Алло? А як? Ти можеш їх Тут підняти? двері забаговані, ти підходиш до дверей. Я сам не помер, я говорю червоний. А, вони не рухаються! Да ёба! Я ну, бля, це прикол. Так. Зараз. Ну що, Грель, давай постани чуть-чуть. Так, давайте хто краще постане. Так, на випадок, коли мене щось і заб'є, заберіть зараз ракети лут. То я ведаю вас зараз. Возьмуть, заб'ють. Ті ракети. А, ну. Опа, сюди, лопата. Так. Скажіть, будь ласка. Яно не гемблится, яно не продається. Заберіть, поки не пізно. Яно продається за 0, коли що. Що це тут за люкс? Чекай, чи Грель, а що це за фігня? А там яка лухта ніяка. А йома. А. Ксю, Автомати її програємо. Ксю раптом очуняла від лудоманії. Нечекано для себе самой. Ні, почекай, там зараз Кіджі щось робить ще. Да вы ж не увидеть лут забрали. Еще 2 ліхтара было. Коли что, вось гэтай баррикады яны не блокуюць пашвар. Собака все равно зайдзе. Ну все, запускаємо, полетіли. Полетели. У нас ще 130 є, можемо на щось витратити. Мы уже на компы не забиваемся. Полова живых засталась. А, ой, ты хотел что-то замять? Бач, я розумію, нормально. Я саме так зробив би. Ні, ну це не чесно, Кому я типа. не сяду? Шай 28 Ну, минут будете не забрали, заходить просто ні за совесть що. А, ну давайте так. Да, Перезайсти. це скам. Мені здається, гэты мод робив Шаграель. Які? Да, це скам від КП. З дверима? А, з автоматами? Ага. Що, я, наверное, вже поки що все, але можливо, якщо ви будете потім грати, то я попробую щось включитися. Я вже відпускаю. Ну, як ведеш. Це вже майже 12 година. Угу. Ну, у будь-якому випадку, дякую, що була. Дякую, взагалі дуже весело було. Я Ну, ще не хапляє ось тобі. Треба ще збиратися в щось, таке Ну. в літалку, ще в щось. Що там Сережа не любить? Коротше, треба вибрати якусь ігру, яку Сережа не любить, щоб він бесився і з ним, ну, типу, затягнути його, але щоб він бесився. Ой, а ще б Всім гарного вечора.
Угу. Дякую, дякую. Яшчэ б было файна, калі б апдейт уже выкацілі на зомбоид і яшчэ раз туды заляцець. О, да, боже, я б так хотіла зомбоїд ще раз. Ну, то ж самае. Шо, калі там буде запустити? Я щось питалась сама поіграти, але я довше одного дня не виживала. Гарного вам стріму всім. Угу. Ну все, дякую. Рады былі б побачыць. Так, все, я якраз запусціў. Да мармірюн, не ўсё, не ўсё. Просто перезапуск, каб налады праводзіліся. Працавалі. Так, а дзе мармірюн, я не бачу. А, о, гульня адчыняла. А, мармірюн уже ўсё ж таки пайшоў. Ну, я, до речі, також, напевно, одну-дві також піду. Угу. Ну, добре. Так, тады. Дзе мы? А, мы прадаліся зараз, ліхтарыкі мы маем. Ну, полетели. Хотелось бы на платную, але наўрад ці уже паспеем налутаць на яе. Можно и на Египет летать. Так і не розібрався, як ахулом анімації робити. Локи, у Дискордіку Повторять. заметь. А, пробач. А потім, ну що потім може бути? Сталкер. Окей. А де ліхтарики? А, вон. Розкидані. Ну що, у нас Єгипет. Где? А что значит Hazard Level B+? А уровень небезпеки. Ты, до речі, каточек на синий костюм изменил. Ай. А, я забывся. А что лучше? Я не пригожую. Это охот? Так. О, это некий інший Єгипет. Ну, то був звичайний замок, а це вже сапраўдний Єгипет. Чому все зачинено? Это паста? Ой, гэта апаратосферу не чапляць. Ого-го-го-го-го-го. Хлопцы, забярыце тут акалуту. Ляжыць. Я все взял. Ага. Я пойду вправо знаю. Угу.
А, это не забегать, да? После этого вимкнеться. Чи що буде? Ну так, так. Это апаратус так размещенный. Это коли улетать будем, то я забегать, а? Так. Миновито так. О, поход идти. Не хочу еще раз на бассейны потратить. Их что-то не спавнить. Але тут только вядома, бо мы на Египте. Какое причине у нас? Ай! Я хотел проверить, Яну забиваете, не забиваем? Забиваем. Пришел? Мне не подобается это. Чи можна їжерти в повітря? Хлопці задумались. Бутылочки зажигали? Ну да. Якому норм. Як ноги подповзти. Смішно. Ой, а что так темно? Вася, де? Это вывести. Ладно, за такой нагоды я напевно знак на лоточок. Шалів. Не повторяйся. Где выстя было? Вот так вот? Бляха-муха. Подшвагано. 200 до выстя. Где выстя? Вот что-то выстя было. Не тот. Вот тот. А где корабель? О, який бок істі? Блин, ты просто той мост істі, здається. Чайок. Зроблю я тут вниз. А ліхтарик все. Без ліхтарика дренно. Где наш корабль? А, можно.
Там еще что-нибудь есть? Біля Шагрейлі щось наче є. Але його вже Локі Что вот лутає. это такое? Вот это вот колбаска. Это что? Хот-дог. На, лови. И что это? Просто хот-дог? Да. Ее можно в ней этих самых отпугивать? Просто она не позначалась ее клуб чему-то. Я все одно взял. Не знаю. Може можна собаку, я не знаю, відпугнути. Бо вона не відпугнути, щоб вона побігла в іншу сторону. Я не знаю. Добре, хто ще зостався? Локі йде. Із лутом. Шагрель помер. Від лави. Чому Шагрель чую, чи не Шагрель чую? Що кажеш? А, Шагрель зараз помер? Чи Я коли він не помер? розумію, що ти питаєш. Коли Шагрель помер? Ну, колись, час назад, не знаю. Він лежить. Добре. Там я ще зостався сам Шаграель від і лави. ліхтарик. Коли Пойдем тихо за ним? почекаєш. Ну я зараз схожу. Ну сходи. А я тут побуду. Так. Стримал кто-то не. Где чую Шагреля? Не знаю. Може можна собаку, я не знаю, відпугнути. Але його вже Локі лутає. Добре, а где я його чую? Чи это мімік ходить? Колись, час назад, не знаю. Тут Він буває. лежить. А ні, ось гляди, він ходить, ні? Это мімік позначається на мапі. Або вона не відпугнути, а щоб вона побігла в іншу А, сторону. хотя його труп Я не не знаю. бачу. Ось я здурнів. Добре, так а де я зараз Шагреля чув? Скільки ти рук був? Так це мод. Типу, ти чуєш мобів, коли розмовляють твоїм голосом, і не тільки твоїм. Вони розмовляють голосом усіх гравців. Там я ще зостався сам Шаграель Типу, і ліхтарик. Він записує голос, що ти кажеш, Я будь-що в зрозумів. грі, Так ну, створює. так как это Створює- ж моб это він побач здесь типа повинен быть, как моб пришел. Не зрозумів. Гэта моб, який розмовляє, він побач десь типа повинен быть, чи що? Усі моби. Ні, будь-де. Коротше, мод просто слухає все, що ти кажеш в гру, записує у це все на файли, зберігається в тебе на компі, і потім, коли він рахує, що треба щось програти, ну він це програє Китанки, все равно. лиця моба. Такі Вот. добрі, чому він зараз вирішив проіграти це? Зимі робіть. Можна мемчики активувати, які на команду мемчики. І мемчики 2. Боже, як спина болить, о! Я хотів поглядіти, декоративна та лава тіні. Поглядів. А. Як вона на смак? Ну, остренько, остренько. Так, що ми маємо? Летели на офенс. Якщо поглядіть, спрацював мод чи ні.
ПН зготовити бок. Катошек, ти знову не змінив костюм. А, холера, забывся. Угу. Так, ну я ж відключив обов'язково. Просто вищий шанець. Тема. Ну. Горизонт 51. Кто полетел? Сережа полетел, отрывливает. The Pacer test scores combined in the fitness gram scores for muscle strength, endurance, flexibility, and body composition to determine whether a student is in the healthy fitness zone or the needs improvement zone. Так, ну треба вертатися. Да нет! Блять. Итак, Сереж. Я же так само не долетел. Ой. Я так и не разобрался, я какую где-то анимации. О, Локи Младшенко размансил. Михась. Jeszcze ujście. Ой, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Ну, Михась, правда, не може. А, ні, корабель знайшов. О, знайшов.
Волки, бежи на мой голос. Нашел меня? Так. Хотя я на Це всім ж як грається здається. здесь. І где-то я не вон лежать, відпочивають. А это центр чи ні? Ні, у центрі я Я був, не ведаю, бачив. де. А мене там две почваренные маль что съели, тому я думаю, давай просто полетим. Блять, сиди. Хотя я просто... Но Скажите, от чего вы помегли? мы ни одну прорву не сделали. Одну и ту же. Я, короче, забылся загодить в ліхтарик. Тому я вирішив, побігши назад до кораблі, погодини його шукав. Зрозуміло. А потом гляжу, вы уже все мертвые. Так, а мы сели чи не? Так, А, не селишь. я не веду. Это все можно показывать? Что? Что показывать? Я говорю, А, Twitch до не речі, скажется на это букса. На бубсы не. Певно як. Ну, коли знову ж таки не акцентувати на їх увагу. Не акцентовать. Єдине, що... Реально перетворился в гульню про буксы. Єдине, що може м'ютить моменти з гэтими з емотками. А на что вытягнули молоток-то? Ой, я колер хоть зменю. И можно на Firepaste. Ну, а пошний раз зачем не удалось собрались. Так. Да ё-моё, оно знов то же самое. А я уже прибрал гарант. Ага. Я про Fire пришел. Ага. А где бассейны? Ё-моё, ну что оно не спавнит? Ай, боже, так. Что он погонит? Да? Походу не погонит. Так. Каточек. Так. Каточек. Так, тут такое. Что еще раз? Ты заблукал? Турель знищить можна як-небудь? Можно яе можно часово отключить с кораблю на несколько секунд. Але трэба, каб гэта хтосьці назіраў.
А, это Чешкарик чи что? Не Чешкар. Добрый. Тут зачиненная дверь, найдешь ключик, будем отчинять. Так Шагрель, тримай ліхтарик. О, дякую. Що ти без ліхтарика робиш? О, корона, сапраўды. А кольки коштує? 50, я уже находил такую. Или не донес? Я дам. Потому что кто-то телепортировался. Не, она не подписаны коштує яе. А, Там капитальники. Так. Ну, короче, я такой уже находил один из, или не донес? М. Так, это что? Ничего, просто лежит. Так, там зачиненные двери, значит, застались, и все. И кулемет. И конвой, тенши с кирышками. Так само и... Так, куда дали провести? Куда вниз? Локи, возьми корону ешь. О, не холеры. що? Ах, это эмотка. Я подумал, ты гантели знаешь шо. А знак у тебя ее место под знак? Ні, нема. А, зрозумів. Ну, моцне. Згодно. Там снизу с чего? М. Так, мы тут только были. И тут только были. А ось тут так и не были. Там до холера в туалетом паук. Ау. Может, Лёху взять? Виды. Ну, то, что там ока лежало, я забрал. А, тут только двуручная речь лежит. Ее место. Где она лежит? Я не Вунь, каля мяне. Каля мяне. Каля мяне. А, вот. Я ее хотел забрать и вести вверх. Куда здесь вывести? А, сюди. А, ой, да, сюда, все. М. Так, ну ты уже не есть, сдается. Ну так. Мы еще посмеем сходить у той покойчик? Мабуть. Ты Мими? Мабуть. Не, это Локи. Скажи что-нибудь. Я реально перетворился. Бар. Где здесь корабель? Блин, я зараз знову буду ходить полгодини по этой. Да все слушно идем. Шукать корабель.
куди вправо, ні? 8. Пойдем. А що за качки такі тоді? Ну можна, просто я хибаю, що там якась рожа. Коли він буде підстраховувати. Може треба Треба. блоку взяти, така павука забити, ні? Не працює? Ну, нелегко, він за 2 удари забиває. Я не пам'ятаю, як треба його забивати. Альбо у бока до його мансіть. А, треба доходити, я пригадав. Просто доходити до його, тримати дистанцію, він повольний. Пойдем по лут ще. Сережа щось кудись із них. Мені брати. У мене є знак. Ти береш, так? Я покину тоді. Іди. Угу. Коли що, я візьму твою гидлюк. А, ой, Сережа щось сказав? Не, молчить. Ну ладно, ходим. Это я. А. Пошли по той лут. Насамрэч лепей взять рыдлёўку замест знака. Знак это лут, а это самое... А рыдлёўка... Ми йдемо павука забивати. Яе продать нельга. А зараз Сонійка ще Давай. сяде, так? А, ну ладно, Бачу. идите забивать. А як ми будемо вертатися през гэтых собак? Усіх Моучки. мовчки. Угу. Це сюди треба. Не бачу, не бачу. Я пам'ятаю вуз... Untitled вуз Game? Чи ні, як так? Було аж... На гейм треба буде поглядіти. Михайлович? Я тут. Ти вже на місці зрозумів? Так. Я просто на колоні висів. Висіть. Угу. На колоні бач. Холера, я у паутине. Холера. Це на файли, зберігається в тебе на ПД. Что у вас стрим отримлюється забивати? Пошлять. Він його мальтерів Бог погляді. Така лут забрати. Танки ще раз. Де? Ага, дякую, дядечка. Ой. Все, убегай. Ой, битик попадні. Я хоч йому щось наніс чи ні? Не, ну давайте забьем. Ой. Ти його заб'єш? Бро! Що він безсмертний такий? А, о. Вітаю. Ну, такое собі. Ага. Не забивальне. Де щось не так, треба гайди почитати. Що він там з твоїм тілом робить таке? Дівчина, ага. А ён з твоїм так само. Понесу, короче, ліхтарики. Не, ну мою хоч на паутині причепило, а твоє щось сподобалося йому жінчини, подається. Неверно. Чар уже вылетел. Я не могу на его переключиться. И вышел. Усі моби. В всем чате пише, не? А, гульня зависла, ну. Ну, мало зараз продаємося, не будемо скончувати. Я думаю, вже всі стомилися.
Снова Ну, так. шагали, что? Ну, все равно ж не хотел идти отпочивать. Я тогда у сталкера пойду. Да, холера. Косяк з наплічними ліхтарами йде. Такими. Програє, типу, від лиця моба. Нам, конечно, понадавали модов, что ух. Та особливо нічого. Ад гэтага памерлі. От павука намагаліся його забіць, щось не удало. Что, забили его редлёг? Калі ў наступны раз, ну вось ХВ. Так зато я спас. Хлопцы, як вам, ну, калі ў наступны раз будем збірацца? Я ну, так я не твой ви- спас. Я не ведаю. Мгм. Калі збяремся, хутчэй так. Добре, добре. Так что мы зараз воду сдаем? Так, Так. так. Я дойду на хвилину. А, ну мы і скончваць будем, калі што. Да, мы здадим зараз смехася. Сам. Він що, сапраўды зараз міхася? Буде здавати. Не, ну дійсно можна. Продам что-нибудь. Ну, пиво я думаю. Пойду сдам. Пайшов здавати пиво. Угу, я бачу. Я просто тут стою, тут чувак. А. Вірим. Непогано ми налутались насамрэч. Так, а колькі корона каштуе, я могу побачити? А, я на 114 каштуе. А я зараз погляжу, колькі гэта рэч каштуе. 15. І гэта не так, блядь. Зручно. Так, ну это 22. Тобок 44. Не, ти що? Діді, рухавик цікавий. Він же повинен бути, ну, шмат коштувати. Нічого себе. Доволі. Так, ну, у нас сміхать заставився.
Да дайте ему хоть вернуться. Развитаемся. Ну 1000 нафармили, добро. Не, ну можем более. Я план. Не-не-не. О, Михась вернулся. Михась, ну мы скончуем. Так и планували. Дякую. На 1000 продали, коли что. Ну так. Могли б меней. Могли б более. Как хтось у автомата не гуляв. Там все виграно було. Ой. Ось сверкотання-то я чув все ровно. Кожний раз, как... Коли побач був. Починається. Это рулет? Ага. Хто ж це робить? Щось Михась мовчить. Якась то, мабуть, замівшений. Не, ну вунь танша. Ну ладно. Дякую велике. Дякую, хлопці, за гульню. Добре, доволі погуляли. Гэтыя моды, яны так шмат усялякіх праблем з гэтымі модамі у людзей па выніку было. Не, ну у выніку што? Толькі бэйтик не змог зайсці, усе іншыя чамусьці. А Дзіс вылецеў. Стаіць зараз з намі. Ну, пасля 4 гадзін гульні? Ну, без модаў то сумна, блядь. А, ну так. Просто яны нейкія зусім паламаныя. Калі казаць наконт верагоднасці мапы. Ну, на конт верагоднасці мапы трэба штось там пасядзець зноўку паглядзець. Яно неяк па-дурному працуе. Окей, дякую. Дякую. Добраніч. Що? Добраніч. Михась? Тут така, ми скончуємо. Ну, дякую за гульню, Михась. Ладно, я сходжу. Розвітатися. А, так, ні, спочатку на орбіту ж треба вилетіти. Заховався прогрес. О, я 600 докинули нам. Ну, 1000 маем. Ну шо? Ну що? З літалочкою. Зараз пойдем у сталкера. Так. Там я, ну... Текс. Цибуля. И теперь зачиняем лишнее. Так.
Порт. Потрібне. Зачиняю. Зачиняю. Текс. Тут таке ще. Ну, одразу мінус скільки процесів. Так, категорія. Так, ну все, гульня запускается. Там кнопку компиляция. Повернусь. Ось так і сидим. Мабуть, стомиться колись. А я не убачив просто, що атакували подлоги. Ну ось, як чудовно пройшов день. Посортажували куфери. Так, о, спрацювало. Я вже думав, залагало. Вітанки, Роган. Меня законтролили. Ой, я вийшов. Вітанки, Аваді. Треба дерево підсекти ще. Так ось ми зробили які кірки, койли, а секери не зробити. Що, піший покой без зомбаров? Та ну який банкет? Ну я хотів грошиків заробити.
Наша ти це? Чё, ходи в пекло, божухна. А ти холера така. Міхась, дякую за рейд. Дякую за гульню, вибачаюся. Ну, я чекав тебе привітатися. Ну, не спрацьовувала? Курва. А що я все поламалось? Знову все ламається. Боже. А, ні, я ж повинен про 40 секунд істи, але вже час йшов. Єра. Дякую, Михайло, ще раз рейд, загульню. Так, где та холера? Ну, команда про... так, маєш рацію, команда про 40 секунд. Що? Inscription. 2. Не спрацював. Ну, як ти лайну працює? Якось. Та що не так? Чекай. Ё-моё. Я ж гэта намагаўся выправіць белыя гэтыя штуки. Белые кліпчики. Так, а где оно у меня? Боже, так. Change. Столько команда в этом стримерботе. Забыться просто. Так, Commons. Вот. Shoutout clips. Delay. Так, visible state. Быть так. Зараз про 40 секунд тестовий буде. Сподіваюся. Сталкер вилетів. Ні, щось тестовий навіть не спрацював. Що не так? О. Так, про скільки? 61. Хвилину повинен буде сховатися. Так, сталкер, ну запускайся ще раз. Які пришпіли почалися. Мє. Що, прийшла хвилина, ці ні?
Угу. Так. Ховалося, добре. Я ще раз тестове. Чекаємо. Ну, все равно компиляция. О. Так, и... Курва. Так, ну криниця бачна, мабуть, дилей додать. Ну, нехай буде... Секунд. Так, криниця повинна буде сховатися. З хвилину. Тут тест таймер взяли. О! Так, трималося. Так, є ще один тестовий. Так, криниця бачна. Команда зараз про 5 секунд. О! Ага. Так, я, ну, короче. Буде повинно працювати і кожен раз перезапускати. Треба було delay додати ще один. І змінити порядок. Так, Гульня. Надеюсь, ты больше не будешь вылетать? Не сапсованный який-нибудь сейф? Дмитер, вітанушки. Ради бачить. Так, а щось криниць не сховалося. Чому? То хвилин не прийшла. Третій. Ой, як ви, щиро кажучи. Хотілося б добити сталкера, а потім вже йти по інших гульнях. Але нам, конечно, нашим прикладом. Я, до речі, думав, мабуть, але щось у виніку я тогось і забився. О, так, сховалась криниця, добре. А що таке, Фоксі? Ну, так. Уже далеко просунулись. Ну, просто субтитри мені не тільки потрібні. Я нарешті чилю від читання тексту в гульні, бо озвучка-то українська. Ось, а перебивати ту озвучку, ні, озвучка тут така видатна. Ну, ось нотатки. Так, вот прошу не почитати. Можна змінити угольня. А, і він додає. Отримлюється ще мова. А, сесійську змінює. Ага. Так. Боже, ну я просто не хочу ще раз перезапускати гульню. Вона зараз вилетіла. Була. Ну ладно, так. А можна з посилочкою?
Бачу, що на Ніксі, але я ще відшукати його тамака. Ага, дякую. Дякую, величезний. Old versions. Это... ну хоть совмещается с любыми версиями гульни. Коли апдейт выйдет, может будет працаваць? А, добре, добре. Дякую. Так, ну ладно, добре. Тоді зараз знову перезапуск. Так. Читайка. Ага. Так. Зараз он. Может быть, катсцену не подменять? Угу. Так, ой, а где у меня гуляет? Упс, а, вот. Так, контент. Контент, пакс. Зараз все зробимо. Так, змест. Що, ровно у пакс без течки мода. Добре. Ага. Дякую. Так, movies. Sense. Итак, сержант, так, налетались. И... Так, а, реплейс ідзе на гэтые самые. Катсцены. Я могу катсцены не чаплять? Переклад. Просто покинуть стежки пакс. Угу. Добре, добре, дякую. Так, і запускаємо одну. Дякую, Настя, за почуханку. Налетались. Ну не пора. Третий запуск у меня. Сколько? Не, Алексей. Я даже хочу выбраться за то, что, ну, за то, что там конечно, не выдавало, ну, я разобрался. Stream Elements дурню было робил. Я дивлюсь. Висвітляло. Справа була.
Угу. Добренько, добренько. Та стрімай элемент з дурню рабів. Карацей, ён просто адключыў каманду, якая выдае цукеркі. З нейкага ляду. Яшчэ там такі прышпел, што калі захоўваеш наладу, яно адключае эту функцію. Дурня нейкая. Так, компилируют шейдеры. Черговий раз. З другого боку, мабуть, даремно я катсцен не підмінив, бо яно ж буде намагатися витягнути переклад, і невідомо откуда буде брати. Не буде. Ладно, тут. Тоді треба було. Тоді треба було. Я сподіваюся, що буде українська. Ні, росіянські субтитри нам не потрібні. Що, тоді я ще раз перезапуск. Треба докинути той файл. Боже. Вибачайте, вибачайте. Так, катсцена с... Сталкер, контент, сталкер. Контент... Не. Movies. Там катсценс, катсценс. І сюди. Так, я ж перекинула. Змінила. Так, replace. Ага, бачу. Ну, тепер повинно бути. Ну, знову зачекаємо. Ну, озвучка вядома, озвучку ты ж можешь перекладать, это шалеешь. А, ты кажешь, ну то как не сосейский был, ну так, не треба ні в яким випадку. Ти-ри-ти, ти-ри-ти, ти-ти, ти-ри-ти-ти-ти-ти. Ну, хоть не бим-бам-бум в голові захрасло. Вітанки, кур. А ти що, як тебе справи? Угу. Это файненько. Ну, леталочку сегодня погуляли. Зараз поглядим на переклад на белорусскую сталкера. Есть в чатику пан Змитер перекладами займается. Калі зноў куды кампілююць шейдер. Ой, боже ты, что это все довго.
Та нічого, нічого. Давай. Перекладом погуляємо. Дякую, дякую. Все ж таки, доброї праці. Вельми. Тем больше так худенько. Меня. Так, где оно? Я забыл, где там выбирается. А, текст. Ой, но шкода, что, конечно, назвы не змянись. Угу. Так, знайшов. Усё, её, беларуская. Волі пэўнага віду звычайна спараджаюць пэўныя артефакты. Это мне так один разумнік расказаў. Можа, пра звычайныя артефакты ён не хлусіць, але самыя рэдкія ты знойдзеш, толькі калі зона цябе па-сапраўднаму любіць. Да ну не. Ай, божухна. 4-й перезапуск. Ну гэта не через пераклад. Я сёння калі не запусціў, яно таксама щось вылецела. Чамусьці. Ай, щось сталкер нас не хоча. Падчас загрузки скрыны не рабіць. Не вылятала ці ніякія іншыя меркаванні? Сядзім і не дыхаем. О, падрыхтоўка профілю. Так, я хочу поглядеть, ці доступная ўжо гульня про Індіану в геймпасе. Нравится? Пакуль яшчэ не. Апдейт available? Які апдейт? Мабыць, я не спампаваў апдейт на сталкера? Цераз гэта ў мяне ўсё лясаецца. Я вось хаваю. Яшчэ нейкія патчы ці не? Ну так, з панядзелка. Але мне пакуль гэта не свеціць цераз тое, што трэба дапрайсці сталкер. У мяне проста месца няма. А там ж Діана таксама кудысьці за 100 гігабайтаў важыць. Ці колькі ён, не ведаю. А яшчэ тамака няма украінскай. Гуляць на ангельскай я шаляю. Ну, беларускай вядома. Таксама няма. Перапампоўваў. Што? Но я не пабачыў, што тамака была ў спісе моў. Сесейская.
Так, як там я... Напевно, у стімі... Так, у стімі я не бачу. А де ж я глядів письмо? Дивно. Зрозумів. Ой, 160 його, то, конечно, покути. О, ну все, пішло. Так, знайти границу випромінювання. О. Радиаційні препарати. Сучасні препарати для паскорного виведення радіації з організму. Поставляються в спеціальних ін'єкторах, які медики затим використовують повторно. Ін'єктор не викидається. Зниження радіації максимально. Працює. Дякую, дякую. Я не подумав. Влад Аутер. Подняться, пошукайте. Тримайте. Так, а що ми робили нового? Ой, пожух, у меня на 2 газноку. А я обшукав эту локацию, чи не? Или мы тут окороней? А, это ж база жаунерская, все до меня дошло. Угу. Так, все, я розумію. Тут окороней було зачинено. Оп. Все. Ну, я криху лутаман, і через гэта у мяне заўсёды надвага. Е-мае. У нас спецыяльны артефакт, які дазваляе яшчэ больш цягаць, і цераз гэта мы заўсёды не цвярозыя. Ну, покажи ты галаву-то, ну. О. Кто яшчэ жывы? Хто толькі што стрэляў? Я гулець бачна ў цемры той. Всё? Не, бой не скончыўся. Так, так. Ну, гэта топавы артефакт, потому что ён вельмі моцна бараніць ад радыяцыі. Вось гэтая дзіўная вада. І дадае 50 кіляў дадатковых. Але, калі у цябе ў кішэнях больш за 50 кіляў, то тады ты бухі. Ну, зноў ж таки, улічваючы маё лутаманство, то гэта просто must have. І таму мы гуляем, а большую частку гульні неселі бухімі. Ну, що поробиш? Так, шафки. Зачинить, зачинить. Приємненько бачить. Так, поднять. Зарпыло пшукать. Рынка. Свой винтар. Специальная винтовка для бесшумной и беспальной стрельбы. Поважаная сертифицированного зброя, яка дозволяє заховати в таємниці позицію стрілка. Наступальная граната, распрацавана ў 50-х, мае невялікі радыус выбуху, каб не закрынуць яго. ПТМ, пісталет табельны мадэрнізаваны, распрацаваны ў 60-х для аснашчэння міліцыянераў і афіцэраў армейскіх структур краін усходняга блоку. В зоне популярны за свою надзейнасць. Ну-ну. Так, а трэба пошукаць. Ну, шафки адчыняюцца. А якія дзверы у нас тут така? Так, гэта па змачэнні адчыненыя былі. Так, ну я ведаю, там і насупраць былі. Ой, пажаць трэба.
Есть тут кого органів наспавнила. А не, тут повзмачення отчинене. Да ё-моё. У всех знарок уже не можем знать. Ага. Зрозуміло. Все поотчинено, ё-моё. А, ну-ка. Закрыть. Открыть. Ну так. И завернуть. До дверей все ж таки ничего не тышится, справді. Я вас найду, дверь. Ну. Дверь. Или потом. Так. Все равно и так вялізная праца зробленая. Ты выдатно. Дякую, дякую. Что робишь? Займаешься такой выдатной працей. Ай. Мутается. Двери не дверны, ветераны звязаны. А. Ну, шафки, як потрібно, ось написано. Чиніть, дочиніть. О, лядовник так само, чиніть, дочиніть. Угу. Так. Шукать. Покласть и выкинуть. Надеть. Спасаем кости, непридатные. Там мусаем. Тут такая. Оп. Треба заховаться. Серьезно, с первого стрела не так вось? Ладно. Не, я на бандерольки не надсылаюсь. Это что же? Не бандюки какие-нибудь, это монолит. Не просто кидают гранаты. Это индикаторы. Ага. Но інтерфейс іншим часом падглючвае ад самага пачатку. Ён можа іншым часам знікнуць проста, і тады цераз эскейп ён вяртаецца. Ну, яшчэ адлегласць да мэты, яна нейкая трудноватая. Ну, без трупов на компасе. Так. Мне это самое крыўдное лічу чалтамане. Жаўнерня. Уп, гром. Блит. Hello.
Так, аўтаматычны гранатаметны комплекс вельмі ўдалы ва ўмовах зоны варыянт штурмавой вінтоўкі для аматараў ультыматыўнай агнявой моцы на блізкай і сярэдняй дыстанцыі. Дякую за фоллоу. Непогано. Так. Здесь... Ой. Не, я помылился. Что у меня в этом случае было? Шротник был. Имитер, что с кирышками. Лепший живела после верблюда. Як може хтось бути лепей за катошка, ви шо? Вітанушки Діжигова, рада бачить. Так, я хотел, что... А, все, я глядел, все, у нас один шлях. Так, все, значение. Що це? Тебе буде знищено. Все? Ну все. Разобрались знову колотить. 15 зрад. Ключик потрібний. Только мені ще місце вольно. Мало. 115 кило уже тягаем. 132. Тягонная зброя. Где твоя зброя? Что такое? Вы с чего полили? Ну, с чего все стреляли? Оп, а что это такое? Зубр 19. Пістолет-кулемётр спрацаваны на основе АКМ-74У. Ідэальна суадносіны кошту, вагі, дакладнасці і шчыльнасці агню. Трапнасці. Не такое бачу. О, ну все, уже десь ворушимся. Не? А зараз, а я уже забылся. А, крыніца выпраменьвання. Мы на сферу пайшлі, гэта задание ад гэтага профессора Лодачки. Так, с припоем. Ну что з ім размаўляць? Выпраменьвальнік Рыхтару? А чаму не шраму? Не тое. Трэба ж было шраму аднесці. Где она? Арабскую. Так, ну ладно. Пойдем далее.
Щось не так. Ай-яй, болюче. Десь там якось сидіть ще. А, ну давай поглядим. Ну, выправим шраму. Ну, то бок тут такая помылка. Не Рихтеру мы относим, а шраму. А шрамы Рихтера это розные особы. Ну, глядзі, зараз зноў адчыняю. Гэта квест нябачная пагроза. Аднесі выпрамірванне к Рыхтару. Насамрэч мы цягнем яго шраму потым па квесце. Добрый Фокси. Не, то не гульня. Це маленькая помылка перекладу. Пан Зміцер у нас переклав гульню на беларускую. Зараз глядим. А, да бачу перекладав. Ага. Ну что, я решил, что изменили там в сюжете. Ого. Так. Ну мабуть. А куди нам? Полетіли теми. Угу. Опа. Таємний покоїчок. Історія хвороби Сухіна. Виписка з медицинської карти капітана Сухіна, знайдена у його кабінеті на сфери. Так. Ой, не то. Так, документы знайдены ў сейфе капітана. Военный клинічный шпиталь імя В.В. Подвысоцкого. История хваробы. П и Б. ЕХВ. Сухин Алексей Кириллович. Возраст 26. Звание лейтенант. Дата шпитализации 17 лютого 2014 года. Диагноз при поступлении огнестрельные поранения левого предплечья и стегна. Сложное ранение мягких тканин особы, частково ретроградная амнезия из-за контузии. Анамнез. Обставленное ранение у пациента тлумачыць так. Ён камандаваў патрулём для сценного периметра. Атрад под яго камандаваннем, прачэсваючы мясцовасць, натыкнуўся на засаду маналітаўцаў і прыняў бой. Падчас бою лейтенант атрымаў раненне і страціў прытомнасць з прычыны выбуху гранаты. Калі ён прыйшоў у сябе, выявіў, што апыніўся адзіным выжылым у гэтым боестукненні. Пасля лейтенант змог запытаць дапамогу і быў эвакуіраваны.
Пацыент добра памятае апошнія некалькі гадзін перад тым, што здарылася. Успаміны пра траўміруючыя падзеі фрагментарныя. Акрамя страты памяці і іншых парушэнняў когнітыўнай функцыі не назіраецца. План лячэння: хірургічнае лячэнне, ЭКГ, МРТ галаўнога мозгу, консультацыя нейрахірурга, рэканструктыўная хірургія. Загадчык кафедры палкоўнік МС Мендель Ога. Можліва, прынка версія праблема. Бринк эмітер Рихтер. Ага. Дзіўна. Мабыць, яны сапраўды штосьці змянілі ў сюжэце. Альбо, мабыць, цераз тую галіну, па якой мы зараз ідзем. Так, ну рушим далей. Ага, наступны паверх, не разумеў. Так, Скіф, ты туди заскочиш? Амаль. Туди можна пукнути сюди. Жухне йому так тяжко. Ну так, просто справа в тим, що ми туди ще не хутко поїдемо. Бо у нас зараз по планах гэтую галіну сюжэту прайсці. Яшчэ да ганляроў трэба будзе злётаць, бо інакш гаплык. Ай, ты ё-маё. Цяжка Скіфу. Не. Ну маль же долетел. Оп, добро. І шо? Дзеля чаго былі мае пакуты? Дзеля нічога. А, чакай, тут только на дах можна высці. Ну-кась. Тіло адкульсці. У яго вантажу зараз на 120 кіляў, ён яшчэ скочыць нават можа. Я захаваўся. Высаіскаміць крыху. Да. Где? А, ну я недалёк сышоў, добра. Так, ну ладно. Крыху прыскорымся. Чып праверыць той радок. Оперативна зала. Опс. Як наблизишь, то не бачно. Или не во всех. Угу.
Десь бачу його. О. Цікаво, чому так? Так, шротник складаю. Алексей Синаев. Забивали наукос. Налито ЦВТ. Кать, ничего не могу. Глядеть, глядеть. Есть они? Где? Ой. Все. Концевой припинок. Ладно, это скидает, да. А, и у него это. Где на стене написано, что надеюсь, частина механизма зброя. А, во, бачу. Світ почує його або загине. Без моноліт. А чому кров'ю написано? Щось не так. Шо? Откуль? Ага. Wake the fuck up, Sam. Шея. We have a city to burn. Так. Забил чи не забил? Не забил. А, то інше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як... Яка погана місцевість до бойки. О, промінювач пішов працювати. Так, треба одійти отсюда. Вернуться на эту позицию. Ракам. Я усвоюсь, что прикрытие, брата. А? Откуда летит-то? Да где? А, не бачу. Где? И шо? Я бачу червоне, ну не заўсёды адбіваю. Холера. Тут только яшчэ не прымара зараз разобраться. Ой-ой-ой. Ой. Ладно, придется кудись паўсці, бо уже зараз под таким выпромінюваннем зеленым. Ой, выдается, я уже помираю от его.
Не ратуй эта игралка. Да... Рака. Стримуйте їх. А хіба павінно щось быць на лічыльніку? Гэта ж выпраменьванне, гэта ж не радыяцыя. Да адкуль ляціць ты? Это ты тут так насоўваеш. Уведомление от Фауста. Срака. Ее супраць радыяцыі, ее дзіўная вадзіца, ее на трываласць фізічную ахову. Трэба гэтую халеру адключыць хутчэй. Прамельнік. Варыць з прыпоем не абавязкова. Ну, это не прымарны быў. У ахову, ну, яна тут такая ідзе як фізічная ахова, я так разумею. Да срака. У мяне ее план, мне патрэбныя сева. Я хочу туды запхаць легендарных артефактаў, якія у мяне ёсць. Гіперкуб, які супраць крывацёку ідзе. Да калі ўжо папусціць скіфа-то, ну. Набою-то уже мало. І щось там яшчэ легендарнае. Щось моцненькое учора знайшов. Я компас учора знайшов. А тому что у севе ё такое промацаванне як курву. Не попускае праменьванне. У севу є такое прамацаванне, там ака можна 2 кантэйнеры зрабіць свінцовымі. Цераз іх не будзе радыяцыя прылятаць. Легендарныя артефакты, яны максімальную колькасць радыяцыі праменьваюць. Але мне трэба знайсці таго, хто гэтую севу будзе мацаваць, бо то нейкі жарт. Все тэхнікі, якіх я сустракаю, не могуць ні шротнік мой прапампаваць, нічога не могуць. Дурныя нейкія. Боже. Так. Ну, механікаў, тэхнікаў. Ну, кажуць, што абавязкоўца ее патрэбна тэхніка, але мы туды яшчэ не даставаліся. Боже, що ж скласць? 5004... 3700. Кракер такі танны. Так, ну тады зараз на трикон трэба вяртацца. Размаўляць з гэтым паяльнікам. Хто там кабу? Угу. 33 кіля. Ну шо, час адпівацца.
23 консервы. Откуль? Не гэта заводиться. Навукоўцы ўсе заводиться всередине. Ну что, сыходим, отрымливается. Оп. И... компас, то легендарный артефакт яшчэ быў у гэтым у публіку Прыпяці. Я не памятаю ўжо, шчыра кажучы, якія ўласцівасці, але штось там касмачнае было. Чтоб я гэтаксама хацеў запхаць у кантэйнер. Да. Ну ён гэтаксама максімальную радыяцыю дае. Ну, калі будзем каля куфру, паглянем. Ну, так, але яго можна было задубляваць і не і адзін аддаць па сюжэце. Можна самастойна знаходзіць, так. Мы ж чаму і абшукваем усё. Оп. Стежка. Пусти. Ну так, так. Ладно, поползли до гандляров. Это просто жах. Я могу отсюда соскукнуть и не забиться. Угу. Кинуть сферу. Уже. Так, а припой же ж это на драконе. Не, чекай, а кто? А что за припой? Я не виконав эту задачу. Лера. Ну, легендарные я маю на увазі, ну просто такие редкие, як гіперкупи і так далее. А ты, коли маєш на увазі змінені артефакти, то там уже треба глядіти. У мене у кишенях дивные водицы. Ё яшчэ, до речі, мячик дзіцячы. І он ахову ад куль павінен даваць. І таксама можна будзе на папругу прычапіць. Ну, зноў ж такі, мне патрэбныя кантэйнеры. Не, ну ты гіперпук і компас, яны просто, ну, гэта не змененыя артефакты, яны гэта самае, яны просто радыяцыю максімальна даюць. Не заўсёды ад плашкі маеш. Алкаголь, гэта калі ў цябе ў кішэнях больш за 50 кіляў. Ну, для мяне гэта амаль што заўсёды. Для іншых не. Ну, заўсёды такія. Так, а дзе мы зараз? Гэта малая зона? Ага. Так, мясцовы гандляр дае кошты лайна. А вот на кордон злётаць.
Насамрэч было б бліжэй да кардона прайсці, але не. Паскелі перашкаджае. Ладно, на кардон давайте. Жухна. Як цяжка. Давайте, напэўна, усе кансервы слушаем. Такой надвагі не было. Не, ўсё равно пакуль бегать не могу. Да и один шрутник. Скалки. Ну, знаходзілі на гэтае самае, на Гаррі Поттера. На дрэва, якое ў другой частцы было. Якую машину бацьку Рона зжерла. Ну так, на дрэве якраз таки захраснічую. Штосьці іншае я хаваю. Што яшчэ скінуць-то, ну... Што бегаць? 19 кіляў. Ворота? Какие ворота? Брама. Арка. Ну, Эдмит мою увагу развернул. Так, побачили. Глядели учора. Що я не туди паузу? Треба ось так ісці. Мне треба штось яшчэ скинуть. Так паўгады будем перціся. 8000. 5. Что, 1 АКМ яшчэ. $115. О, божухна, крыху худшее. Так, обыходим зараз базу и по крыху выходим на кордон. Ну, то у нас зараз, конечно, будет довгая вандровка. Так десь псевдособака бегає. Спочатку думав, я потім в промінню трапляв, потім довідався, як я працюю. Ой. О. Та усе добрые квесты. Маковое поле, як мы у алкашоў детектор злямзілі. Ну і сюжетные кавы. Где час. Стеня все ж таки. Я вижу там сидеть, напевно. Я не хочу биться. Мне нема места у кишени. Головний фактор. Його каточек... Ой, готовий каточек биться з ворогами чи ні, это тіє місце у кишені. Подлут. Ну, як і третій виходив, так. Ж прилетів на Xbox. Ну, з затримкою, але прилетів. Але коли яшчэ неякі виходив, то я хв.
Бо сёння ў мяне гульня на першым запуску адлятала і... Ну, падозра, мабыць, я больш не скупаваў. Мы ПК-багер. Так я таксама на кампутары. Гэта просто геймпад. Ты шо? Який тут був? Кашляю. Нема артефактиков. Тады не цікаво. Так, ну шо? Як ми... Ну, норм курсом идем. Придется крыху обыйсці тую скелю. Але нічого. Обойдем. Залезьте. Уже на одетую залезьте уже. Так, затон, дикая выспа. А, залезь, это уж малая зона. Да какие я уже давно почищены. А, патчи на першей зоне. Не, ну учора так, у нас были проблемы моцные. Ну як проблемы? Мы через ты проблемы залутали аж ну 3 севы, да, я так разумею, ляўных. Але ўсё роўна. Ну я... ну вы ж все равно глядите, ну просто хв. Ну карацей, калі налятае монолит туды, ну, калі з'яўляецца монолит, так кажучы, тая вёска першая, яны просяць стартаваць той баця, кліча на дапамогу. А я не з таго боку прыйшоў і не спрацоўваў трыггер, і цераз гэта там тыя маналітаўцы паселі ў будынку, дзе раней сядзела варта, і дзе зараз паселі хавацца жыхары. І яны там бегалі, адзін на аднаго, біцца не могуць, бо сейф-зона. Бегаюць і нічога зрабіць не могуць. І выйсці тыя маналітаўцы не хацелі. І там чамусь нейкія каляровыя былі, падсвечныя неяк дзіўна. Целы два ляжалі, вось дзе севы забралі. Адзін са сталкераў, які там бегаў, такі ж таксама быў. І потым я ўжо калі забіў на гэтае ўсё, цераз тое, што не магу рэшту пазабіваць, каб квест разбагаўся. Ну, не квест, а там нават квесту тут не было. Калі пайшоў цераз паўночнае выйсце, тады попусціла гульню, і ўсё, адразу выйшлі тыя маналітаўцы біцца, і ўсё пайшло як трэба. І мы яшчэ, пакуль яно забаганае было, выканалі дадатковы квест да баці, але не маглі з усіма паразмаўляць, таму выканалі толькі одну частку, каб забіць правадніка здрадніка. Толькі потым у нас з'явілася размова. І ў выніку мы учора такі зайшлі і размаўлялі з дзвярыма. Ну, размаўлялі з дзвярыма, выходжу за дзвярэй, а там пустая фатэля. І баці няма, і мы размаўлялі невядома з кім. Ой, карацей, камедыя. Так, не, я зноўку навантажусь. Ой, так.
Поплющило нас учора в аномаліях, конечно. Та ё-моё. Да. Твоє. А во що я лутав ще зараз? Мі-хі. Так, ладно, пистолетики повыкидаю. О, все, побегли. Так, а шо я ніяк не могу это самое проскочить? Так вон же звонку по... А, не. Треба все-таки через базу вести. Мне подалось, тут кайо проход, или не, нема. Можно крупкачу забить? Не. Не то, каб я нейкі живодер, але мне просто цікаво погульня было. А с другого боку я каточек, полюю на птушек. Ну, видишь. Тому не заслуживается меня. Треба ж здесь езжу сдобывать. Здесь пришли. Ну що, амаль прийшли до Сидоровича. Вялізний літери П. Ну, зона панікує, моноліт стріляє усіх підряд, сталкери власної тіні шукаються. А торгівлі хоч би хни, тільки вгору пішла. О, це вже ділова. Так, ну все, вышли гонять. 2000. 2300. Так, коронт. Не, оно то тяжке. Єва корисні. 20 тисяч сюди. Один гром, мабуть, покинуть, я не упевнений, які у мене там около пуфера. То ще можна продати, а нічого. 67 тисяч. Аби шо у його у продажі. Вдало. Да то мало, там, як кажуть, на пропомповку сєви мільйон потрібно, або 3. Так, наш кофр. А, не, гром у меня в добром стане. Мон. Так, одну севу я покинув, іншу я продав вчора. А, не, дві. А, бо я не розних мет. Сева У. А, там яка сева В був, ці сева Б. Чому У? Так, и что... А, тут тікає компас, где компас? Вуньон. Физичная оборона максимально, во.
артефакт легенды утворююцца ў аномаліях гравітацыйнага тыпу. Сталкеры вераць, што той, хто здабудзе і захавае пры сабе компас, зможа выйсці з ім самых небяспечных месцаў зоны. Яшчэ з гэтых пераўтвораных артефактаў, якіх там змененых, дзіцячы мяч. Дзіцячы мячик нечакана цяжкі. Здаецца, што пакуль ён экіпіраваны, кулі ў баі прычыняюць менш шкоды, асабліва калі стаяць на месцы. І што ў мяне яшчэ? Кветка ее з змененых артефактаў. Калі заснуць з ім на поясе, кветка маскіруе пах носьбіта сваім, але з часам яго водар слабей. Кветка такая, конечно, бескорыстная. Да, оборона слабо. Так, гэта атрымліваецца на продаж. Марскі божак. Божах, у мяне ўжо 3 таких. Ладно, напэўна, на продаж пойдзе. Навошта мне столькі аховы ад радыяцыі? Спаць можна. Паху-то нема. Ну, мабыць, маецца на ўвазе, каб не прывабліваць пачвар. Але, ну, звонку я вось хв дзе спаць, акрамя ложакаў. Навошта? Карці, кветка шэсця дзіўная, канешне. Я яе не разумею, што за артефакт такі. Жывы? О! Так, гэта на продаж. Добренько. 716 тысяч. Живем. Так, і зараз зноўку аптымізуем інвентар. Так, гэта у мяне пісталетныя набоі. Мабыць, змяніць зброя. Так, 5,56, экспансіўны непатрэбны. І танкі, вось, рады бачыць. Як у цябе справы? Так, дзе інвентар-то? Лунян. Я думаю, палёты са зброі, якая 9,39 спажывае. І у нас 9,39. 130, 240 мало вельмі. Тады не. Ну 5,56 шмат, але ну то такое. Так, это кулемётные. 62. Это снайперские. Это самые кулеметные. Угу. Угу. Так, это снайперские. Ладно, застаемся все ж таки з тої зброї, з якої я альбо. 5,37, 5,56 я. Доліпшення пори поболі. Ось ізмітер показчик докладність, треба утрапність. Ось у характеристиках. Зброєм.
Ну так трапность слушна і будзе, а тут така дакладнасць напісаная. За гэта і кажу. Так, ці з громом пайсці. А, ён таксама 9:39 спажае. Скандалы? Що це? Grants passive stealth buff. Ага, to players will keep it for a short duration. Короткий промежок часу. Чому на короткий промежок часу? Вот, слепитивный нек. А, по картону. Клесно обновляется. А може жодного сигналу не було, а? А що як полудень увесь цей час лише вдавав із себе дурників без пам'яті? Насправді, вони лише чекали нагоди, щоб усю зону прибрати до рук. Так, я так подумав, треба поглядіти, чи може він промацувати севом. Навряд чи, але хто біда? Мужик, ти як? Ти живий? Ух ти. Ну так, так. Не, ну только можно, конечно, стелсить, але ну... Кому воно потрібне? Так, SEO на 3 слоти. Ось гэта модифіковане, мені все ж таки не подобається. А, подалося. Радий Ви його говориш показчики по... Ви... Не. Не може. Не може. Ти нічого не можеш, пожухни. Ай. Так, криху з сейфскаму я зараз заховаюся і поглядім. Порівняємо промацовану GP. Заерка, яка у мене була. Настільний знос. Такова худкость кулі. Скорость. Така ідея. Все ж таки, мабуть, худкость. Так, установка механизма для поменьшения сбружности зброї. Ладно, нехай. Знос буде. Жух, на що я так наклалося? Ай, не! А что оно? Худкость прицеливания, уменьшение отдач. Ну ладно. Знову докладность прицеливания. Личный плац упора. Стрелку позбегнуть лишнего развоювання прицела. Боже, і ось перекриє ось це промацування. Вже пришпіли гульні, я впевнений. Затримка дихання. Ага, ага. Альбо трапність. Видихання. Ага. Не, ну затримка все ж таки... Нехай вона буде. Також щось... А, це я вже промасовував. Ой, жах. Який жах? Такий жах, а що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Так, так, у нас у чатику пан Змітер. Перекладач. І в этом отробив.
Если не ходит, бачимо, ніяка друковка була. Я руку не змиваю, не зауважу. Ага. Ну, дякую. Так, что это? Дозволяю устанавливать на зброю разные модификации отличных прицелов. Ой, не хочу. Мне это подобается. Уменьшение отдач, уменьшение раскиду. Балансир повеличивает стабильность зброї, дозволяючи поменьшить розкид при стрельбе. Обслуженная прогумованная поверхня амортизует отдачу и умацовывает звук зброї. Отдача, поменьшение раскиду. Давайте раскид. Про помпу, капужух на век перекласть. Ай, боже, на. Я ну так и будет. Угу. Так, худкость прицеления, поменьшение раскида сюда. Уменьшение дальше. Не, мне как написала качка. Ну, альбом отсылан. Можно еще сказать промоцовать. Ну так, полепшение. Так само. Так, а теперь как глядим, что мы маем. Що ж готувати з оливками на вашій кухні, якщо ви не хочете їх їсти просто так? Ага, GP больше пробивальность. Найтрадиційніший – це тапенат. Тапенат – це паста із оливок, яку І вельми далеко б'є. можна на хліб. А ти попадас. Ой-он. Думаю, що його кастрильності. Просто перебиваєте оливки в блендері, пасту і нічого з цим більше не робите. Це вийде базово, це вийде класно, але ми ж завжди прагнемо чогось цікавішого. Тому тут для вас є варіант другий. До зелених оливок ви можете додати трошки. Ну, пошли тестовать. Ага, не автоматичная стрельба. Ну, логично. Только не можем здромать. Что это такое по целику? Ой, целик лайна. И танчики, гмонки. Рада бачить. Набивается вельми хутка. Павеличный магазин. Что? Як он павеличный, коли 31. Сейчас стоишь, хутка перенабивается. Что так само? Ой, я... Щось пропустил. Ради бачити. Так. Дякую. Чекаю, глушник. Так, ладно, складаю это все. Это 7,6 другие откуда у меня, только 9,39 лежат. Его выкласти. Я ж вожика хотел. Не того вожика. Лавина сводка. Нет.
Графічне лайно. Так, ну добре, беремо 5,56. А що я стільки ваги забрала? Не зрозумів. Промільники падають по 2 кіля. А, я ж бінти не повикладав, гранати. Це ж люди думаю. Так про що це ми? О, 37 кіля. Зараз є ще ложик продать і... Можна лететь. Десь далі. Дякую, дякую за почуханку. Треба подремонтуватися, до речі. Ось об Радий этом. бачити. Та туди робити нічого. Інжую з кіришками. Окей, так. 600. Дякую. Я відтік, дякую, що був. Був бачить. Доброго відпочинку. До побачення. До речі, господарства. Я вже казав, там яка літалка була. Усі мемчики цяперака, які за цукерки, вони будуть з'являтися вже на випадковому місці. Зараз що там кшталту. Не у правому верхньому куті, я виправив это. Ну, як виправив? Провокують Посидів, мене. пододав скриптик. Який знайшов. Так, а теперь-ка несем выпромельник Рихтеру. Да. То бок шраму. Мабуть, перед гэтым мы арену попроходим. А где? Чекай. Що ж ти так з технікою, ну. І механіки ще, ну ти поглянув. Де проводник? Де проводник? Зараз усюди картина одна і та ж. Або там був моноліт, і тоді там гора трупів, або всі на стрьомі, чекають, що от-от. Тому рекомендую вирушати кудись лише за 2 умов. По-перше, дуже треба. По-друге, у рюкзаку подвійний запас патронів. Перевіряти, звісно, не буду, але й ділитися раптом що теж не збираюся. З тебе адреса і купонів трохи, чисто символічно. Так, на Росток. Зовсім танно. Які не виживають ті провідники. Їм в'єсті те саме через небезпечні зони і ось за таку дробість. Через подшвар розних і так далі. Но навод они за цукерки. Так, ну что, а давайте в арену все ж таки побегаем. Ладно, давайте особо заховаемся и пан Дмитр одразу побачу, як там повинно бути. Злетаем по квесту все ж таки. Мы будем отдавать, але мы одразу отскокнем, вернемся.
До арени і все. Зараз просто хутенькая разведка. Триста метров. Ой, тут також неведомые шленды, которые есть, что-то подобное. Так. Ой-ой. Метро. Вот 6. Ну і хто нас тут таке чекає? Так, ну іскра, то боку повинен бути шрам усе ж таки. Поглядим. Ну так, это шрам. Добра людина. Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла. Добре, відразу до справи. Я бачив, на що здатен цей шмат лайна. Это шрам. Матиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх час. Так, ладно, об этом мы потом доведаемся. Ти все знав, сучий, ти А зараз у нас арена. Боже. Холери там, а как отсцена якая. Так, загрузить. Заховання нам не треба. Ось. Я ще, мабуть, зараз лютую струмончику, і щось мені голова розболілася. Лінова точка. Так само. Тому никаких хрен дойду. Ну, давай, гуляй. Ну, або шаром. Так. Ну, в залежності від того, як перекладено було тепер раніше. Як этот персонаж був перекладений. Так. Я на несколько хвилин. Я лишний раз скокнул, боже, да, ну что я за ёлка. Додатковий запит на конт командаў, якія яшчэ ёсць да аватараў. Там кашіш пасядзець, штосьці яшчэ такое розненькае. Не, я не заховался. Мяу. Ой. Что это за червяки такие? Ой, боже ты. Ой, какая физика.
у околіч. О. Так, зараз перевіримо. Перевіримо аналізи. Котик. Що ти робиш? Що? Я тебе зараз насую. Ти що за неповага за котов? Він майже помер. Що? А що дають за котів, скажіть? Нічого за них не дають. Що? Геть от Що кота. з ним робити? Новості переболі. Що, эта дубка використана? Ні. Ай, боже, мене этой гук уже задзёб. Вибачте. А, я что, живая? А куда она? Боже. Рацию дайте. Ой, тримай знак. Такі собі зміні вояр. Виглядає як таке. Что я голова так Валим. Тут хера только нет писем. О, таке для крошки. Ой, бляха! Что? Я молился? Головне не забить, он маленький. Не, куда? Не! Не, ну куда он побег? Ну курва! Ну, курва. Так, усё. Тут таке. Арена. Ходим. 4-й раунд. Нам гульня не дозволила ранее проходить, покуль по сюжете не просунулись. Один бій, і ти в фіналі, Скіфе? О, що? Думав, якщо чесно. А що так мало? Далеко зайдеш. Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше. Тому що, на відміну від тебе, у нього 2 голови і сердець так. О, я зрозумів. Такий сюрприз. Проти Химери. Вийдеш? Капці. Звідки тут Химера? А ти ще не зрозумів? Де купони водяться, там усе, що завгодно можна дістати. Гідний противник. Я тільки за. Мужик, поважаю. Порви її там, Скіфе. Сура. І якою зброю дадуть? Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставив. Тому не підведи, чел. Тоді ти вже програв. Повернуся за речами. Це навряд. Де твоя зброя лежить? Нагадувати, думаю, не треба. І що нам далі? Дніпро. 545 споживає. А щось цікаве. Українська штурмова винтовка, заміна совєтського ВХМ. Спецподразделений сустракається не тільки воїнів із спецназу, але й ветеранів сталкерів ремесла. 240 набоїв. Щось є ще є? Камізолька... Этих самых. Универсальная оборона. Автомат для полювання на мутантов. Варіант ПСС-5. Модернізація проведена умільцями груповки ДОВ. Ох, що це обов'язково це. Так, 3 аптечки, 5 бінтов. І все. Що?
Это что было? Не та зброя. Это ж по-іншому виглядало, чи ні? Рака? Болюча. Охо-хо-хо-хо. Да ема. Лера? Вау. Далеко бьет. Ну придется от щелей забивать. Да ё-моё. Поплык. Да, жесткая эта химера. Рака. Ой-ой. Было побольше. Поршни набоя. Да. Треба маленькую голову напихивать. Не легенькая подшварника. Я по-доброму, конечно, лепшротник. Ну так, і то я тоді у виніку через заховування откатився, і та хімера зосталася живою, бо мені треба ж було від викиду утекти. Я навіть захаватися змог. Ну ладно. Бойка скончилась. Ай-яй-яй. Фух.
Та ти жартуєш. Да, ну ты... Холера. Ну... Да, уж поскладаю тут Карена. Гамон, набої скончується. Набоїв нема. Как ты холера забивается-то, ну? Ага. Добре, добре. А ми тут на арену пішли. І тут такий гаплик. Химера тамок. У нас автомат. І 240 набоїв. Ну, як бачиш, уже 3 рази. Та ось.
срака. Со скрынек, калі што, стрэліць не дапамагае. Трэба кудысьці ў пэўнае месца, ў галаву, напэўна, ўсё ж таки маленькую, але... Ай-яй. І такая праблема, што цяжка пацэліць, пакуль бегаеш. Дык я ўжо спрабаваў і не адзін раз так. На самом пачатку. О, это выдатна. То бок хутка будзе апдейт тады? Ага, на 1000, зрозумів. Ну, все равно, добре. Чекай, ти шутуй. Ах, ти ж холера. Ой-ой. О, як я недобре ссала. Але... Камон. Набої скончились. Чудом! На апошнім набої з пістолету, які те саме. І через те, що я на знуку закрасив. Да. А що ж на ветерані-то? Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить? Речі мої де? Де і завжди. Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму. Так, зараз просто пожерти треба. Треба буде ще раз пожерти. Ну, що тобі ще? Бай-бай. Нагорода где? А, это не Арни. А, это тиран. Это той, с кем я буду биться. Ого, а це було красиво. Тримай. Заслужив. Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в Ганджі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон оголошувати. 8000? Та божик, ну на таким кроком гульні вже треба 30 давати. Ну ладно. Знову треба пожерти. Пол Річард. Вітаночки. Дякую. Взаєм. Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк. Да, середні. З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Мяне на пачатку адмовілі ад ветэрану. Ну, шчыра кажучы, па большай частцы, напэўна, на ветэране было б все ж таки добра. Але вось зараз чацвёрты раунд з хімерай, я хв, як бы і на ветэране прайшоў. Зараз нам просто пашанцавала. Ну, якщо є вибір, беру коротуна. Звик до нього. Автоматично, значить. Що ж, тоді швидко закінчимо. Так, все, погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть. Це найкращий фінал, чел. На тебе вся зона подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де і завжди. Затирання Оскіфа до смерті. Я всі гроші на тебе поставив. Ад складанасці. Ты менш нагароды? Ага. Не ведаў. Так, Берыл, ага. Спецыяльны бронекасцюм армейскага спецназа зроблены на основе ПЗС-5, які прайшоў глыбокую мадэрнізацыю. Не вельмі падыходзіць для доўгіх вылазак у зону, але карыстачам гэта не патрабавалася. Абарона высокая. Ну, альбо шротник, альбо АКМ. Вариантов небагато было. А що, у мяне гранаты є? Не, у яго є, у мяне нема. Ну, сумленно у душках не. Так. Я дык наогул і не намагаўся прэтэндаваць, так кажучы. Добра разумею, што у мяне не вельмі ўсё добра. У яго напхаць трэба, ну. Ты што, бессмяротны ці як? Ага, мяне у жаўнерскую бы камізольку запхалі, яго ў гэты экзаскелет. Рака. Ну, что такое, что не натискается? Ну, я так зараз і планую. Мені
здалёк і... Що ти так довго руєшся, ну? Да ну, божухна, що ж так не вдало? Ну, махля, это мягко кажучи. Дійшов, курва. Ай-яй. Незручно тут капец, конечно. Где он поделся? Да ёма! Да задёб ты доходить, курва! Не, гаплик, інок. Наближаешься, да его наближаешься. Такая. Ну, я спочатку бочки подривав. Зараз спробуємо їх повзаємодіяти. Вживати докладно. Не потужне читове, божих, тому що екзоскелетники, ну, добре, там у голову напхать, ну, по обоєму треба і все. А тут такий він просто ніякий безсмертний. Ну так, я думаю, де така. Холера він хутко узнявся. Давай, подыходь.
Да ё-моё. Ой-ой. Ну наближайся ты, пор. Давай, давай, давай. Да, боченьки. Граната. Бежи. Драка. Він щось не упав. Куди? А, это выбухнувшая была. Канистра. А? Не, не туди він пішов. Давай сюди наблизь. Якщо не хочу до опошній каністри підходити. А, ой, набою подготовили. Ладно. Рака, набою амаль не засталося. І танки злонариш. Тут як? А где та каністра? А, і на... О. Да. Не, ну это просто лайно ніяка. Ага. Божух, ну як я все мимо пролетела. Не, ну гэта, конечно, лухта полная. Да.
Та щось лук тут, щиро кажучи, зараз не нарабілі. В оригіналі хоч все більш-менш сумлінне було. Хоч тобі камізольки ніякої не давали у виніку, насамрэч. Але не было ніякого намаляванага овер здароўя і вось гэтага ўсяго. Духоту зробили. Ужух натрапнасць у гэтага КМу неверагодная. Стрэліш пэўна роўна куды трэба, але ў выніку. А, ой, не-не-не-не. Ладно. Да ты ошалел, ти куди? Через слуп простреливать. Срака. А так добре йому насував. Не, ось кончавий припинок. Посів же ж там, курва. Да помри ты уже, блядь, садю. Да. Зробили зарані аби що.
Ну, магчыма, просто те, што набітыя будуць, то бок плюс 13 дадатковых набояў. А що ти не полетів? Усё яшчэ гэты чытер, так. Рака. Ему в голову не быццам бы не ляціць просто. Скрозь голову пролетела зараз. Ну перабей ты, дурань, боже, на колькі можна натискать? Где гэта говно? Блять, ну просто немагчыма. Робяць абы што. Гэта не хімера, гэта ўжо наступны. А я думаў, ты бачыла, што хімеру забілі. Зрабілі нейкага чытовага гэтага чэмпіёна так званага, ён просто не забівалі нейкі. Ах. Ён у экзаскелеце. Справа ў тым, што гэта нейкі яго альбо здароўе просто мульён ці што. Ну экзаскелетнікі просто з паловай абоймы звычайна паміраюць у галаву. Экзаскелет, звычайна. Просто намалявалі яму купу здароўя і ўсё. Ці брані, я хв.
Ну, трапнуць у АКМ, конечно, лайно, але, ну... Не скасовывает той факт, что просто зрабілі нечто зусім дурное на той бойке. Гарольд. Гарольд. Редкая, элитная, инновационная штурмовая зброевая система. Шануецца сталкерами за высокую эффективность нават у самых агрессивных умовах. Так, нарешті. Козлина. А, все, у меня набою больше нема. Это экзоскелет. Как бы его... А, я могу его поднять. Так, скинуть. Да головой ты... Да горит, ё-моё. Глядеть. Прилад ночного бачення. Некий промацованный экзоскелет. Что? Добранж, смітер. Дякую ще раз за переклад. Тому що... Через посилочку. Бачите, він уже просто отбиває железом там какая-то голова. Мабуть, йому треба було не у голову ляпіць, а просто позаду, ось як ми зараз зробили. Але це ще треба кап'янстав задом. Хо-хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів. Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде? Ого, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг. І все. Питання твої – це до армії. Козли на арені. Так, артефакти. Так у меня было. Ну давай, альбо 100 тисяч, альбо Ну ти пацук. Найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив. Сподіваюсь, ти ставив на мене. Ха-ха. Ставки для лохів. Арена за всіх розкладів у плюсі. Такі, як ти, мені це гарантують. Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами. Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне право. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого. О.
Кувалда отримав. 10 тисяч! Та лус... В голові... Блін, на голову на сіру. 10 тисяч! Срака. О, він щось з кірочками. Та ну, это спас. Я думав, він той шурбованку десь нам. Ну, это спас ніякі промацаване. Ну, яго прабіццё полепі. Трапнасць полепі. Дякую, дякую. Я сподіваюся, ну там... Ну, я повинен працювати. Я просто у мене ОБС, я не бачу. Так, мы пойдем яшчэ паглядзім. Як яно тамака. Масоўваецца далей ці не. О, дарэчы, тут такі ж мясцовы механік його. Ён зможа яго зрабіць, ці ўсё ж таки дакладна патрэбны ты абавязкоўцы шлыханыя. Так, мне звычайныя севы патрэбныя. 3 контейнерами. А, ти з приводу техніки. Ну? Ну? Цікаво. Так, сева. Вот ты поглянь, одинку можешь щось промацаваць. Фізічная оборона 20. І тут така перший шлот, псі оборона. І тут така контейнери може. Не доклали грошеньку. Но! Просто скам. Чекай, ён напевно усё може. Ён усё може! Ми можемо всі його пропампувати. Що ти з гэтых волни? Яна нават не промацаваная была, аж шалеть. Уменьшение отдачи. Перемещение при прицеливании. Ну и не то, как я целю с шротником. Отдача. Уменьшение ваги. Сюда. Поменьшение отдачи. Ну-ка, тактичное держание. Поменьшение отдачи. Знос 20 сотков, поменьшение ваги. Знос. Худкость прицеливания, поменьшение розкида. Тут така... Заповнення росту розкида. Ну мой же спазы так само был не промацаваны через тое, что жодный механик этого разрабить не мог. Вы что изменил? Какие у сенсі? Так по 10 и ее. Ну, в это пришпило забитики и были за 10. Не, на початку яны были сколько? 40-30 что-то подобное, но я просто зменшил до 10 и все. Так, лишение полета кули. Не! Я не подтверждал. Дайте прибрать. Отменить опушню. Можно. Так, заполнение росту розкиду. 40 заплатив? Ні.
10 бітиків коштує. Дивно, чому так відбивається. Заміна матеріалу ствола знижає... Ну, я зараз у отказ кину тоді. Так, і пошук направо зачинить. Где? Поведомление-то... О. А где ты? Ну так, отбиваешь 40. Дзюмно. Ну, гэта зноўку, напэўна, мабільная аплікацыя, вось гэтыя ўсе прышпілы. Мяне сёння штосьці цераз Wi-Fi стрым немагчыма глядзець на, тэлефоне. Да ну ты жартуеш ці што, ё-моё. Так, замена материала ствола снижает нагрузку его при неравномерном нагреве, за чего роскид подчас стрельбы павялічыцца павольней. Памяншэнне роскіду, памяншэнне падзення страт. Захоўваць сваю энергію ў палёце, напэўна гэта бярэм. Хуткасць прыцэльвання, памяншэнне роскіду. Памяншэнне аддач, памяншэнне роскіду. Да пофігу першае бярэм. Ти не соромся. Заходь ще. Так, добра. Хаваемся і давайте парамацоўваць севу нарэшце. Цікаво. Ну так, не погляжу на промацаванне. 21 тысячу контейнер коштує. Рака. Так, 10 тысяч свинец. Так, додатковые контейнеры. Ну-кась. Ти не соромся. Заходь. 5 повинны быть. Что? Чому 3? Что за... Трізнення? 5 контейнеров. 2 промацаваныя. Чому? Вбивай не быццам бы 3. Ну ладно. Не, з вухом усё добре, тьху-тьху. Цікаво. Так, далей что можно? Всеоборона, регенерация трывалости, зносоустойливость, всеоборона. Давайте трывалость, напевно. 10 тысяч, 21. Тут така фізичная оборона, зносоустойливость альбо поменьшение ваги. Давайте зносоустойливость. Физичная оборона, увеличение груза. Нельга? Рака. Да и так придется робить. Я могу и то... Я не могу. Так, ну зносоустойливость взяли. Физичную оборону просто не отрымали. Вонкова фильтрующая система. Размещение фильтров по противогазвам дозволяет выкористовывать большую их колькость. Термооборона, электрооборона, химоборона. 15%, а тут термооборона и электрооборона. Не, першая берем. Тут только один родок треба обирать. Термооборона, химоборона, радиооборона.
Смачка бананка і капкейк з купчиків. Вишити знатно. А що, все? Все промасовано, мы можем все вытягивать. Ты пожух, ну я, ну... Я хавать, то ті размот, ті что. Мне ось цікаво, чому я гэтую кропку ніяк не могу промацовувати? Ти не соромся. Заходиш. Так, ну все, нарешті ми у севі. У нас... Зараз... Так, дивная водица, 132 кіля, як і потрібно. Теперка. Берем шаленые артефакты. Что мы маем? Гиперпук. Против кровотеку. Термооборона. Пхаем у свинцовый контейнер. И берем... Где компас? Рейка. Вунь компас. Физичная оборона максимальным. Берем. Так, апошние два в слоты. Темный мяч. Можно его запхать. А что, апошний слот? Другая сева, это модифікаваная нейкая. Тут такая адразу ідзе дадатковы кантэйнер, але чамусьці горш паказчыкі, чым у звычайнай севе. Я щось не зразумеў гэтага першпілу. Так, регенерация трываласці 5%, павышэнне максімальнай вагі. Следуйте треки. А, 4 ранку, холера. Вообще будильник. Так, а як? Не в апошні слот апрануть. Так, тривалость слабо. Оборону слабо. Тривалость середня. Буде у нас накопляться радиация ці ні? Да зараз. Не накопляется раздельную воду. Добро. Шкада нельга паказчыкі паглядзець, якія у нас у выніку атрымаліся. Ну все, это зараз павінна быць моц. А чаму Макс сказаў, што мільён каштуе прамацоўка севы? Штук-то. Я 100 тысяч замарнаваў і ўсё. О, сетсвіт грае. Спати давай. Какое описание. Экипировка. Ну добре, ходим. Ну, я задоволен. Когда дорого я писал, еще может миллион. А, до 150. Чего я побачил, что миллион. Я уже рыхтовался, что не все промацую. Блин. Тут Анна 150 тысяч. Ну, экзоскелет, мабуть, дорожей будет. Так,
Зараз погляжу, куди пойдем. Да ё-моё. Так. Ну, прапановы такие. До крова относно недавно ходили. Так, вроде онлайном добра. Мабуть, Макс Пейн, альбо музыка у дисча. Макс Пейн у склепича. Унікальних сили декілька. Макс Пейн, добре. Ходім на склепича. Макс Пейн то база. Некалькі. За мою маўчыць. А тамака Сева В. Сева Б. Просто гэта пераклад. Чамусьці у перакладзена. Вось, усё. Неяк так. Всім дзякую. Міхай, дзякую яшчэ раз за кампанію. Локі, дзякую за кампанію. Пагуляліся добрым ляталку. Трэба будзе яшчэ як-небудзь сабрацца. Адзінае, што з модамі паколупацца, щось я не разумею гэты спаун інтэр'ераў. Калух там. Заточна печусь. Ну там адразу у СВВ быў дадатковы кантэйнер нейкі. Ну, яно то не трэба цераз тое, што у нас і так мы можам проста набыць кантэйнер. А па паказчыках аховы ён горш. Ладненько. Так. Усё. Вечары, мяркую, працягнем сталкера. Таму ўсім да вечара. Добрага адпачынку. Ды ціхай ночы. Всім дзякуй, што былі. Дзякуй за біцікі. Дзякуй за фоловы, за рэйды. Всё. Всім да пабачэння.